вітаю вас, шановні друзі! Збірна України на виїзді зіграла в нічию з командою Словаччини. Динамо Дніпро та Шахтар здобули перемогу у чемпіонаті перед стартом у Єврокубкових групах. Власники запорізького Металурга відмовляються фінансувати клуб. Тож все найцікавіше сьогодні у профутболі. Сьогодні у профутболі. Можна було ризикнути? Мені в казино. Особливості порозуміння і стратегії збірної. Заваров сказав, що був план випустити Гладко раніше. Треба було не думати, а підказати. Ми ж недалеко сидимо друг від друга. Чому Україна зіграла в нічию у Словаччині? Ексклюзивне інтерв'ю Михайла Фоменка. Металіст у вогні. Байдужий настрій. Є футболісти, які не хочуть вмирати за просто так. Байдужий футбол. Шахтар гладенько проїхався по Харкову. Врятуйте запорізький Металур. Да, це був для нас шок, для кожного футболіста це новість, но ми не здаємося, ми будемо йти до кінця. Чи зникне клуб прем'єр-ліги у Запоріжжі? Півроку нової федерації. Фантомні меморандуми. Меморандум, ну я бачив одним глазом, меморандум, да, це такий листок А4. Засуджений віце-президент. Мішейка якраз і грав основну роль по обезпеченню всіх цих безпорядків. Та букмекерські війни. Гість про футбол, президент ФФУ Андрій Павелко. Парі матч. Титульний спонсор Ліги Парі матч. Парі матч. Грають вони, виграєте ви. Шановні друзі, ну, насамперед хочеться вибачитися за те, що наші шановні телеглядачі не мали змоги побачити це моменти другого тайму поєдинку Карпати-Зоря. Хочу вам сказати, що він закінчився нічию 1-1. Це технічні проблеми. Бувають такі ситуації, коли форс-мажорні обставини і ніяк на них вплинути не можна. Але всі моменти, всі голи ви матимете змогу сьогодні побачити у нашому профутболі. І, безперечно, дочекайтеся, обов'язково ви дізнаєтеся, як відбувалися події у цьому поєдинку. Ну, а в нашій програмі сьогодні колишній футболіст Динамо Дніпра і збірної України Олег Венглінський. Добрий вечір. Колишній футболіст Таврії і Дніпра Максим Калінченко. Добрий вечір. І, як завжди, неперевершна Саша Слобода. Вітаю вас, друзі. І, як завжди, кажу вам, щоб ви долучалися до наших груп в соціальних мережах Facebook, Instagram та Twitter. А просто зараз відкривайте додаток про футбол та голосуйте. Тема сьогодні така. Чи сподобалася вам гра збірної України проти Словаччини? Але я вам пропоную віддати свій голос лише після того, як ви почуєте велике інтерв'ю Михайла Фоменка, почуєте обговорення тієї гри у нашій студії, адже одразу після поєдинку на головного тренера національної збірної посипалося чимало критики про те, що у матчі був лише один гострий удар у площину воріт та єдина заміна була зроблена аж на 90-й хвилині поєдинку. Детально про цей матч вам розповість наш кореспондент В'ячеслав Чербо, який був у Словаччині. Виїзний матч у Словаччині мав стати найважливішим у кваліфікації. Збірна могла розписатися у спроможності уникнути плей-офф. Я считаю, что третье место – это не показатель, да? Поэтому нужно стремиться занимать как можно высокое место. Мы помним, как мы сыграли дома, и у нас есть должок, так что мы приехали сюда за реваншем. Місце повище можна було вибороти якраз у очному протистоянні з словаками. Збірні потрібно було перемагати і отримувати плюс 3 пункти до вже зароблених 15. Перемога дозволяла піднятися на другу сходинку і боротися за пряме потрапляння на Євро-2016. Незважаючи на важливість матчу, Михайло Фоменко одразу дав зрозуміти – сюрпризів не варто очікувати. Много ігор просмотрели суперника, і вони нас теж просмотрели, так що я думаю, що таких великих сюрпризів невозможно преподнести. Сюрпризів не було в першу чергу у стартовому складі. Лише одна вимушена заміна у порівнянні з матчем проти Білорусі. Замість дискваліфікованого Дениса Гармаша зі стартових хвилин вперше у відбірковому циклі з'явився Сергій Рибалка. На нього Руслана Рутаня та Тараса Степаненка покладалася роль цементувати центр поля.
Борьба такая тактическая и больше силовая, да, кто друг друга переборет. Вот, к сожалению, нам, наверное, может быть, нам навязала Словакия игру более силовую. И они старались затянуть игру в такое русло, чтобы было как можно все медленнее и закрыть все свободные зоны. Нападник Кравець грав без м'яча і за всю гру мав лише один шанс забити. Водночас на флангах Євгена Коноплянку та Андрія Єрмоленка зупиняли по двоє-троє гравців суперника. Можливо, в нашій грі десь була відчувалася обережність. Так само і грали Словакію обережно, адже не розуміли ціну помилки в сьогоднішньому матчі. За всю гру команда завдала лише один удар у площину воріт. Автор – захисник Ярослав Ракицький. За такої ситуації Фоменко вирішив підсилити склад аж на 91-й хвилині. Замість Артема Кравця вийшов Олександр Гладкий, який так і не торкнувся на полі м'яча. В 90-й минуті одна заміна. Може поміняти якось гру? Я думаю, ні. Тобто, ну, якщо б можна було ризикнути, ну, це треба було робити раніше. Ну, і тим составом ми грали практично до кінця, там вже в кінці поміняли, Саня Гладкий вийшов. Ну, цього мало, цього часу мало для того, щоб щось там придумати. У мене не було впевненості, що значить, люди вийдуть і щось можуть змінити. Нічия 0-0 у Словаччині залишила збірну на третьому місці і змусила згадати передматчеві слова Фоменка. Визвано достатньо кількість ігроків, кваліфіцірованих. І, звісно, заміни є з ким ділити. Подібна обережність вже не вперше керує нашим тренерським штабом. Згадайте матч відбору на бразильський чемпіонат світу проти Англії. Тоді перемога дозволяла посісти першу сходинку у турнірній таблиці та розраховувати на автоматичне потрапляння на чемпіонат світу. Але тренерський штаб вирішив краще не ризикувати, щоб у випадку поразки не скотитися на третє місце. Найкраще підтвердження – німий діалог між Ярмоленком та тренерською лавкою, коли півзахисник йшов з поля на 93-й хвилині. Збірна традиції не змінює і не готова ризикувати у найнапруженіший момент. Тепер реальний шанс потрапити напряму на Євро, стати найкращою третьою командою серед усіх груп. Але для цього необхідно набирати очки у двох заключних матчах. Ну, не просто набирати очки, потрібно перемагати у двох наступних поєдинках. А в гостях про футбол сьогодні президент Федерації футболу України Андрій Васильович Павелко. Ми вас вітаємо. Андрій Васильович, ви були в Словаччині. Як вам гра збірної? Ну, я думаю, що всі бачили цей футбол. Я думаю, що всі бачили і футбол з збірної Білорусі. Перший тайм особливо. І мені здається, що всі болельщики, мабуть, воодушевились якраз першим таймом з білорусами. І була якраз надія на те, що з'явився такий зажигательний смесь в нашій збірній для того, щоб преодолити всі препятствия для проходження фінальної частини. Уверен, що ще, як сказати... Вам гра в Словаччині сподобалася? Як болівальнику? Я думаю, що як болельщику вона була така на нервах, називаємо так. Кожен з суперників розумів, що один гол може повлиять на результат матча, и все держали так себя очень закрытым в таком состоянии. Уверен, что главное для нас, что даже окончание этого матча ни в коем случае не ставит точку. И все наши возможности идут только впереди, и только от нас с вами зависит как раз поддержать нашу команду, поддержать наш тренерский штаб, для того, чтобы два окончательных матча и, если это надо будет, то и игры плей-офф дали нам возможность представлять нашей сборной в финальной части. Кінець будь-якого матчу не є кінцем життя, безперечно. Але ми б зібралися тут для того, щоб поговорити якраз про поєдинок проти команди Словаччини. І от ми почули думку президента Федерації футболу України, який як пересічний глядач, чи не як пересічний глядач, як посадова особа дивився цей поєдинок з трибуна. От ми колишніх футболістів збірної України, от що вони думають про цю гру? Олеже. Ну, игра стала двоякое впечатление. С одной стороны, мы играли неплохо, играли с лидером группы. С другой стороны, мы прекрасно понимали, что нам нужна была победа. Для того, чтобы реально иметь шанс выйти напрямую в финальную стадию. Поэтому, с точки зрения игры, сыграли неплохо. Потому что превосходили соперника, особенно во втором тайме. Но бросилось в глаза то, что тренерский штаб не попытался как-то изменить, как-то постараться, может быть, сыграть более остро для того, чтобы мы праздновали в этом матче победу. Игра нам давалась, и были все предпосылки для этого. Ну, я немножко не соглашусь с Олегом по поводу того, что мы переигрывали как-то, и игра нам давалась. Не давалась нам ни игра, не переигрывали мы, как на мой взгляд. Я как
как, опять же, как болельщик смотрел. То есть игра как началась в одном темпе практически, так она и закончилась. То есть монотонная. Словакам не нужно было. Они не могли. Не то, що не могли, я то не знаю. То не могли. Ну, по суті, по тому матчу, то не могли. Ні, ну, що ми зараз починаємо тут зараз, знаєте, якби міндальничати, так? Чому не могли? А могли? Чому не могли? У нас нету футболістів, які могли забивати голи? Ну, з огляду или на те, що... Или они именно в этой игре не могли? Как мы говорили? Мы могли. Я хочу вас тут сказати. Судячи по тому, як відбувалася гра в нас, а как могли, если было видно, что словаки играют на ничью, а мы никаким образом не усилили игру? За счет замены это можно было только сделать. За счет свежих футболистов. А как могли, если все-таки футболисты играли вторую игру подряд, и силы, они же не беспредельны. Вот почему не было замены? Поэтому мы, скорее всего, могли, но все уперлось, вот эти пресловутые замены. Мы сейчас уперлись, и все, каждый говорит о том, что Фоменко должен был менять что-то. Наверное, должен был, если он хотел выиграть. Но я нигде не слышал, чтобы Фоменко в предматчевых интервью сказал, что нам обязательно надо выигрывать. Я не помню, что... Нам не треба було перемагати, Андрій Васильович? Ну, обязательно надо побіжати. Да. В кожній матчі надо побіжати. Ну, Андрій Васильович, я розумію, що ми зараз будемо тут, знаєте, якби, так би мовити, обговорювати всі моменти в такому руслі, що нам треба все перемагати, безперечно, супутники розділять простору безмежного космосу. Конкретна гра. Нам все-таки оця нічия, вона добре? Чи от ви би хотіли, щоб виграли? Ну, іспанці з цього ж міста уїхали проігравшими. Сборная Испании уехала проигравшими. Мы уехали 0-0. Я поддерживаю здесь ситуацию, что где-то некоторые футболисты выпали из игры. Где-то можно было бы повлиять не каким-то заменам. Но еще раз говорю, у нас есть тренерский штаб, у нас есть атмосфера в сборной, и там, наверное, виднее. Давайте, наверное, все-таки доверять нашим специалистам и дать возможность, чтобы они все-таки довели это дело до конца. Тому ж, давайте послухаем. После игры против команды Словаччины наш главный редактор Володимир Звєров зустрівся с... головним тренером збірної України Михайлом Івановичем Фоменко. І той пояснив, ну, практично всі свої рішення, які були якраз у цьому матчі, і чому було зроблено так, а не інакше. Давайте послухаємо, потім поговоримо далі. Результат, звісно, розстроїв, тому що ми дійсно націлювалися, ребята націлювалися, самі націлювалися на те, щоб дійсно добити там по максимуму очки, значить, щоб... Не говорится, чтобы мы не были зависимы от кого-то. Ваши коллеги в команде Словакии, значит, относятся как-то скептически до сих пор. Почему-то он считает, что значит, наша команда сильнее, она должна быть сильнее всех. Любой тренер отталкивается от того, что у него есть и с кем ему надо играть. И строится игра. Вас критикуют за то, что не было замены. Ну так если бы мы, как говорится, верили в то, что вот мы сделаем эти замены и... будет на 100%, мы поставили то, что мы считали, что это сильнейший состав. Один человек только, значит, новый был, а так все те же играли. Мы все надеялись, значит, до самого конца, что, значит, решим задачу. И снимать, вот, допустим, то, чтобы кто-то выпадал из наших подопечных на футбольном поле, не было. Самі на Кравця, на Гладко і вихід на подачу на 91-й хвилині, що він може зробити за 2 хвилини? Ну, це вже як... А может быть. И стой, как говорится, оперы. Заваров сказал, что был план выпустить Гладко раньше. Надо было, значит, не думать, а подсказать. Сказать. Мы же недалеко сидим, значит, друг от друга на лавке. Ну, много верховой борьбы на чужой половине поля. Команда програла, насколько так визуально было видно. Если взять, сравнить, значит, рост наші футболісти і рост їхніх футболістів. У нас, да, теж є там ще некоторі високі футболісти, значить, а у них це, як правило, там за рідким виключенням. Не ззаді там вони всі 190 плюс-мінус. Можна сказати в зв'язку з тим, що десь Селезньова якраз такого форварда, як Селезньова, не вистачить. Якщо б було більше тих футболістів, які вже мають досвід виступлення в збірні, значить, і неплохий досвід, тоді, як говориться, у нас було б більше речей. Тож і в Кравіс, наш. Решил бы без проблем это, говорится, этот выход, если бы имел игровую практику, и без проблем у него было. Гладки, значит, ну, вы же должны прекрасно понимать, что у нас не бразильская линия полузащиты. Из Зари Бутковский не блистал там, значит, да, старался. Даже если ваши, значит, коллеги что-то спрашивают такое, а вот если бы так, а если бы так, я говорю, ну это же если да кабы. Вот если бы Малиновского поставить, значит, тут был бы там, значит, другой результат. Отталкивались из того, что, значит, может быть, человек выдаст свои 100%, а может быть и 50 выдаст. Он там лидер, а здесь он не лидер. Игра там, игра здесь, это совсем разные. Значит, и угадать, не угадать, это мы всегда отталкиваемся от того, чтобы
що от, то, що ми робимо, значить, це правильно. Україна на ваш матч. Деякі вболівальники порівнювали зараз з матчем Словаччина Україна, мол, і там треба було ризикувати. Є один такий, значить, ответ. Ми не в казино. Це в казино може там ризикувати. У нас сложно, потому что, значит, есть и другая сторона. А то, что там критикуют, там, значит, вот так, вот так, вот так, это их право, значит, критиковать, рассказывать. А лучше всего бы... Местями поменять? Естественно. Так и не кажи, что вы готовы. Мы всегда готовы, как пионеры. Так что ж такое дело. Тобто ви десь підозрюєте, що може бути? А ні, ну, почому десь підозрюєш, не підозрюєш. Это как? Где вы видели, чтобы, значит, люди, значит, работали на одном месте, значит, всю свою жизнь в нашей профессии? Такого ж не бывает. Я вже десь 10 різних варіантів бачу цих математичних підрахунків, згідно з яким Україна стане найкращою третьою командою. Я вам така математика, як до душі. Ну, конечно, это было бы здорово. Так что будем надеяться, что кто-то из команд, которые занимают первое место, значит, где-то что-то ошибутся. Если нет, значит, что ж. Переход, так переход. Ну що ж, послухали ми Михайла Івановича Фоменка. От що ви зараз кажете з цього приводу, з приводу його пояснень, з приводу його слів, ви як колишні футболісти збірної України, можна ризикувати чи не можна? Варто давати шанс в таких матчах чи не варто? Чи варто на таких, знаєте, надійних бійців, перевірених? От, Максиме. Ну... Как нужно или не нужно. Я просто скажу, из этого интервью я понимаю, что человек сделал ставку на 11 человек и ждал, что рано или поздно они выстрелят. То есть ставка не сыграла, и в то же время он не уверен, что те люди, которые бы вышли на замену, они бы выстрелили бы тоже, соответственно. То есть логику я совершенно не понимаю этого. То есть если эти не выстреливают, дай шанс другим, может, те выстрелят. Может, выстрелят, а может, не выстрелят. Я, собственно, не понял, почему Михаил Иванович побоялся сделать замену. Я не понял. Он, для меня он не объяснил это. То есть вызывать сборную 20 человек и не давать им шанс, потому что ты не уверен в них. Ну, я не знаю, ну, можно было тогда вызвать 11 человек, и пускай они две игры играют, Олеже, и довызывать дальше. И вот удивительно, мы говорим о каких-то рисках. Какие риски, если один футболист меняет другого? Это рабочие моменты для тренера. Чем мы рисковали, выпуская Гладкого, например, на 75-й минуте? Он имеет постоянную игровую практику, он на хорошем сейчас счету. Или того же Малиновского. Было видно, что у нас есть два фланга, которые играют раздельно между собой. Нам нужен был человек, который бы это связал, который мог отдать острую передачу. Поэтому рисковать, ну, я не знаю, это для тренера, я думаю, нормальное обычное явление. Тяжело представить, что в этой ситуации тренер, там, я не буду говорить калибра там, топ-уровня, не сделал бы замен. Они напрашивались, это было видно невооруженным глазом. По Малиновскому отдельно хотелось бы сказать, вот говорят, лидер команды. Но нам в этой игре не нужно было, чтобы он был лидером. Нам нужно, чтобы он был вышел, усилил игру. Мы знаем, что у него очень хороший дальний удар. Было видно, что стоит редут. Он мог пробить, он мог забить, он мог связать нашу атакующую линию. Поэтому... Он мог и не связать. Вот, а мог, а вот, вот, бачите, да, вот де логика, правильно? А вот она логика. В свете того, что мог и не связать, хотел бы сказать, а как мы можем это еще узнать, не выпустя их на замену? Время бы только показало, игра бы показала, правильно был шаг или нет. А так мы никогда не узнаем, мы все будем думать, но а могут или не сборной, могут. Извини, я перебью, это же уровень сборной, это уже топ-уровень. То есть, если вызывать игроков и быть неуверенным в их уровне, ну не вызывайте тогда. Тогда вызывайте других, в ком вы уверены. То есть, не выпустить людей на замену на 15-20 минут, это значит быть неуверенным в этом человеке настолько, насколько это вообще возможно быть. Не в себе не уверен, а в людях, которых ты вызываешь. То есть, ну... Да, тем более в такой игре, где, мне кажется, каждый понимал ответственность. И там уже, может, даже бы не мастерство, а там уже эмоции и понимание того, что надо любой ценой вырывать победу, сыграло бы, я считаю, решающую роль для футболиста. Два матча залишилося. Два матча залишилося. В принципі, одне очко нам дозволило сподіватися на те, що ми можемо бути як найкраща третя команда. У нас залишилося два матчі, зараз є можливість подивитися на турнірну таблицю. І зараз збірна України йде на третій сходинці, поступаючи з іспанцями, словаками. У словаків простіший календар, в Україні виїзд в Македонію і вдома Іспанія. Нам потрібно дві перемоги для того, щоб бути найкращою третьою командою. Андрій Васильович, питання до вас.
ну, не секрет, що є, ви можете, ну, ви, напевне, мотиваційно можете тільки єдиним чином якось підбадьорити футболістів для того, щоб ці два матчі наші вийшли з такими величезними очима і просто, знаєте, рознесли і Македонію на виїзді, і Іспанію вдома. Чи будуть якісь, ну, там, додаткові стимули? Взагалі, яка ситуація от з тим стимулюванням? Смотрите, я думаю, вы правильно сказали, что уже эксперты дали оценку по прошлым матчам. И я полностью уважаю мнение экспертов. Но самое главное, что мы должны сосредоточиться уже на оставшихся двух играх и сказать о том, что атмосфера в сборной должна быть всеми нами поддержана на самом высочайшем уровне. Со всех те требования, которые были оговорены еще, назовем так, на начальной стадии этого отборочного цикла, полностью все требования выполняются полностью. Материальные, эмоциональные, премиальные. Но самое главное, что сами футболисты обязаны понимать и знать о том, что в сегодняшний день, в сегодняшней нашей стране, в сегодняшней ситуации другой возможности привнести в каждый дом, в каждое окно и в каждую дверь радость и эмоции от победы нашей страны, кроме футбола и кроме выхода в Евро-2016 во Францию, другого сейчас не придумаешь. И эта мотивация самая сильная, которая должна нести наших футболистов, как это было в первом тайме со сборной Беларуси. Вот такую игру, если они покажут, то я думаю, что ми зможемо вийти з лучшого третього місця. Ваша точка зору, що нас чекає на виїзді з Македонії вдома з Іспанією? Максиме. Ну, тут все сказано, как бы ми будемо підтримувати, ми чекаємо, наконец-то, этих емоцій прекрасних, на самом деле, если случится все-таки этот выход напрямую. Ожидание победы, ожидание игры на победу, в конце концов. То есть немножко разочарование было по прошлой игре, да, когда мы все ждали не только победы, но и игры на победу. Мы игры на победу не увидели, к сожалению. Сейчас уже деваться нам совершенно некуда. То есть если уже в этих играх не играть на победу, ну то я не знаю уже, когда надо играть на победу. Выиграем, испанцы? Ситуация очень проста. Надо брать свои очки, постараться максимум набрать, а там дальше уже смотреть, считать, выходим мы там, с третьего или... Ну, а главное, что две перемоги, швидше за все, на 99,9% вони гарантують збірні України прямий вихід. Нічого от не залишається там видумати. Просто треба виходити і два матчі перемогти. Ми бажаємо тренерському штабу, ми бажаємо футболістам збірної України все-таки зібратися на ці два поєдинки. І справді, от те, що сказав президент Федерації футболу України, подарувати не те, що радість, просто, ну, знаєте, таке нескінчене щастя тим вболівальникам, які заповнюють трибуни, які приходять, які зараз в такий скрутний час мають можливість, от, знаєте, тільки футболом десь трошки відсторонитися від тих проблем і отримати справжнє задоволення. Тож ми бажаємо, ми будемо підтримувати, ми всі на це сподіваємося. І найголовніше, що ми віримо, що наші збірні це по силах. Чемпіонат України, ми повертаємося до справ внутрішніх і починаємо ми з поєдинку, який відбувався в Запоріжжі. Це поєдинок, в якому Дніпро зустрічався з запорізьким Металургом. Ну, насправді, на минулому тижні з'явилася заява керівництва запорізького Металурга про те, що з 1 жовтня вони припиняють фінансування клубу. І саме на такому тлі запоріжцям довелося виходити у матч проти дніпрян. Натомість Дніпро у цьому поєдинку продемонстрував своїх новачків. Та найбільше уваги заслужив Євген Селезньов. І зрозуміло чому. Коли маєш проблеми з коліном, через які пропускаєш матчі збірної, чекай загостреної уваги до своєї персони. А надто, коли вихід на поле неочікуваний. На розминці перед матчем «Металург Дніпро» кожен рух Євгена Селезньова під прицілом камери. Допоміжне екіпірування кидається у очі лише до матчу. Зі стартовим свистком увага до професійних навичок. Звична боротьба і елегантні фінти. Ніби це саме він, бразильський новачок Дніпра. Трибуни говорять, Женя грає в Бразилії. Я? Ніколи такого не говорили, наоборот говорили дерев'яно, я не знаю, може скажеться. Я завжди так грав. Відповідь у матчі. Гвілія поліз обігрувати суперника на своїй половині поля. Суперником виявився Едмар. М'яч відскочив до Матоса, який з приходом у команду Піко висунувся в улюблений півзахист. Матос відпасував на Матеуса, а той віддав на Селезньова. Євген пробив у ближній кут. Кількома хвилинами пізніше, приблизно там, звідки забивав Селезньов, Матеус заробив пенальті. Подивіться, як легко реалізував його 11-й номер Дніпра і поміркуйте, чи не вистачило Селезньова збірній. Ну, він дійсно приїхав травмований, у нього була рідина в коліні. Він не тренувався більше тижня, пізніше рідину відкачали, зробили декілька уколів. І він сьогодні вийшов. Відчувалося, що він багато пропустив.
У матчах проти таких суперників і потрібно набирати кондиції, як Селезньову, так і новачкам. На поле вийшли одразу два дебютанти УПЛ. Крайні захисники Піко та Томечек. Їхні часті підключення до атак дали результат при створенні третього голу. Томечек забіг правим флангом і ніби давній партнер відчув капітана Ротаня. Для першого разу, звичайно, вони зіграли досить непогано. Я думаю, що вони будуть додавати. Зігратися, притиратися, як говориться. Ну, сьогодні, в принципі, дуже добре себе проявили новички. От, так що, ну, молодці. Їм хочеться пожелати, щоб побыстрее вони освоїли, стали своїми тут, да? Почувствовали впевненість. Якщо захист Металурга просто сипався, то про атаку навіть сказати нічого. Поодинокі спроби ударів Бойка особливо не турбували. 3-0 – підсумок першого тайму. Перший тайм провальний. Да, були допущені ошибки, особливо в обороні. Ми, звісно, розраховували зовсім на іншу гру. Ми хотіли зіграти більш організовані в обороні. Та навіть по перерві організувати оборону не вдалося. Дніпро продовжував атакувати і міг набити цілу торбу м'ячів. Едмару забракло влучності. А що завадило Селезньову оформити хет-трик у цьому епізоді, не знає і сам герой. М'яч був вверху, не знаю, аж стидно, якщо чесно. Бувають такі моменти. Може, десь розслаблено підійшло до моменту. Як замикати на дальній, згодом продемонстрував Едмар. Старожилу нашого футболу не заважав ніхто забивати дебютний м'яч у формі Дніпра. Та голи зі стандартів ми розбирали, але там Дуглас, этот Папа Гоє, але вони високі, росли, тяжело з ними грати. Ну, і ошибки, які самі привезли і отримали голи. Єдиний позитив у грі Металурга по перерві – гол. Дніпро розслабився і дозволив господарям розіграти чи то футзальну, чи то бразильську комбінацію. Її результативно завершив Гвілія. Розіграли так чуть-чуть по-барселонськи, але да, це приємно, це було красиво, але що огорчає. Красивий гол престижу, не більше. Металург розгромно програв 1-4. На тлі такого суперника і новачки Дніпра, і не зовсім готовий Селезньов виглядали надупевнено. Натомість у Металурга прогрес молодого покоління можна помітити навіть по такій грі. Питання, чи буде можливість розвиватися надалі. Ну, давайте спочатку по грі. Андрій Васильович, ви дивитеся взагалі чемпіонат України? Маєте конечно, час? Звісно. Які матчі? От, приблизно там Олімпік Говерла, там Чорноморець Говерла, Чорноморець Олімпік. Ці поєдинки, вони такі, знаєте, насичені бойовитістю, такою настроєм, таким красивим, яскравим футболом. Так що будемо сподіватися, що вони справді такими стануть. Більше по Дніпру, от від колишніх футболістів Дніпра, що вам впало в очі? Олеже. Мені понравилась гра Дніпра. В первом тайме в особенности. Команда выглядела, нельзя сказать, наконец-то, но как-то бывали такие перепады, выглядела солидно. Вот именно за счет мастерства они обыграли Металлург в первом тайме. Сделали дело, во втором тайме уже держали игру с Лацио, поэтому немножко расслабились и дали вот забить этот мяч, такой детский, пятки там, штрафной площадки. Но не доработали расслабленность. А так, в общем и целом, и новичков проверили, и забили хорошие мячи, еще могли забивать. Поэтому во все оружие команда подходит к игре с Лацио. Я вам хочу сказать, что я знаю, что протистояние Запоріжжя и Дніпропетровська, это дуже таке, знаете, как бы принципове протистояние, потому что зовсім недалеко два міста один від одного, и взагалі там завжди бойня. Але я вам хочу сказать, что, напевно, за 10 років, ну, это найбільша різниця в класі. В якості футболістів між двома командами. Максиме? Конечно, тут сложно говорить о каком-то серьезном сопротивлении со стороны Металлурга, потому что, ну, мы все знаем и проблемы и до чемпионата, сейчас еще такие проблемы уже совсем не футбольные. Ну, естественно, это колоссальная разница в классе. Бросилась в глаза сразу в первом тайме по сути. Андрій Васильович, ви були одним з прихильників, ініціаторів того, що чемпіонат повинен гратися в 14 клубів, наступний в 16 клубів. Ну, ми бачимо, що, ну, величезна просто прірва є між нашими лідерами і іншими командами. І таким чином, от моя особиста точка зору, що десь розмивається сам чемпіонат. Смотрите, ну, самое главное, що сьогодні чемпіонат і вообще весь футбол, особенно такой высший футбол, профессиональный футбол, находится в постоянном давлении такого экономического, политического ситуации в стране. И сегодня говорить о том, что старыми мерками можно подходить к
тем или иным оценкам, ну, очень сложно. Но с другой стороны, я хочу одно сказать. Конечно же, хочется, чтобы там 8 клубов, 10 клубов, 12 клубов играли между собой чаще. Но мы понимаем, что в нашей стране, в наших реалиях, в нашей географии, территории, мы сразу теряем целые огромные... Ну, площади. Да, где не будет развития, где где-то опустятся руки у меценатов, у людей, которые хотят развития футбола. У нас действительно сейчас самые, наверное, самые сложные времена в футболе за все время независимости. Потому что сегодня, как никогда, мы, начиная чемпионат, не знаем, сколько команд закончит. И впервые это не касается тех или иных форматов. Але розумієте, що ми з іншого боку розмиваємо взагалі рівень, ми не можемо розуміти, який лідер є у наших лідерів. Смотрите, оно еще дальше же не закончилось. Мы не знаем. Мы видим, что контракты потихонечку опускаются. Гонка вооружения топ-клубов и их собственников потихонечку утихает. Уже начинается намного больше внимания нашим воспитанникам, украинцам. И это хорошо будет для сборной. Таких через время. Майже, Андрей Васильевич. Вот. Мы же видим, было 150 легионеров, сейчас 39. Правильно, Андрей Васильевич, но я вам хочу сказать, что я за Чорноморцем. При этом падает. Я просто, розумієте, сам рівень футболістів, от, ну, якби, тих футболістів, які є наші, які зайшли на заміну, вони дуже, ну, вони дуже невисокі. Це, м'яко кажучи, дуже невисокі. Ну, а ми бачимо різницю, ми бачимо хороший менеджмент і підход з часом, наприклад, в Зорі Луганській. Там, де наші футболісти показали хороший клас, і вони виросли в Зорі. Це показатель? Значить, вони можуть за менші бюджети... Малиновський, Шахтарівський, Битківський, Шахтарівський, Караваєв, Шахтарівський. За менші бюджети вони мають можливість грати в прем'єр-лігі, показувати, рости як футболісти і рости для зборної. Так що я вам заперечую, але не зараз. У нас буде ще ця тема, я вам заперечу. У вас завжди може бути правильне мнення. По ходу нашої сьогоднішньої програми, я вам продовження цієї теми, давайте запам'ятаємо, що за маленький бюджет кращий результат. Будемо про це говорити, але трошки пізніше. Зараз питання більше до вас, тому що, справді, на цьому тижні з'явилася заява власників Запорізького Металурга. Вона була абсолютно, ну, знаєте, як вибухівка. Ні з того, ні з сього. Відмовляються вони фінансувати свою команду з 1 жовтня. І, в принципі, завдання... Зараз як врятувати оцей клуб, клуб з дуже хорошою історією, клуб, який дав українському футболу фантастичну кількість футболістів, де працює дуже хороша дитячо-юнацька спортивна школа. Андрій Васильович, питання до вас. От бачите, як ви реагуєте, як ви збираєтеся реагувати, і наскільки це стане не, знаєте, не постійним явищем у такі от моменти? Ну, а де гарантія взагалі, от ви говорите, да, треба сократити тільки для тих топ-клубів. А де гарантія, що топ-клуби взагалі остануться? У нас був Металіст ще рік назад топ-клубом. Сегодня мы видим в одну калитку их, извините, в одну калитку. Это было гарно, это было гарно. Макс, запомни. У Максима это было гарно. Кто знает. Да, кто знает. Ну, сразу расскажу. Выносят клуб, ну, который грант считается. И очень жаль, и мы все скучаем по тем временам, когда там был собственник, который жил футболом и вкладывал искренне в развитие харьковского футбола. Мы это видим. И сегодня сказать, что завтра не пойдет по этой пути Днепр, Шахтер или Динамо, никто не может. Гарантии сегодня никто не может дать. Никто. Так давайте тогда, ну, наверное, или тогда для всех сказать, что вот у нас есть топ-4 клуба, и мы вокруг них создаем атмосферу благоприятствия, а все остальные пусть вымирают. Такого нельзя делать. Потому что у нас страна, она уникальна. По территории она одна из самых больших в Европе. Второе, по Металлургу Запорожскому. Единственный клуб, до меморандума, ну, перед меморандумом, и, кстати, который не участвовал в меморандуме, потому что он выполнил все условия лицензирования, который выполнил все условия финансовой стабильности. И сегодня, кстати, на сегодняшний день нет от них официального письма ни в премьер-лигу, ни в Федерацию футбола. Так что, я считаю, что это, там действительно есть проблема, и необходимо всем, и Запорожскому, наверное, всему футболу собраться вокруг, и вообще общественности вокруг команды, и помочь. Мы со своей стороны готовы помогать для того, чтобы уникальный клуб, потому что вы правильно говорите, с Днепром всегда были игры такие, что когда Днепр был даже на самом дерби, на ходу, это дерби давало такое, что Днепр проигрывал 6-0 в некоторых матчах. Я разговаривал, там есть общение, мы ведем переговоры для того, чтобы клуб остался, клуб продолжал существование. И в межсезонье или по окончании чемпионата
могли разговаривать о продолжении там, тех или иных реконструкций в тобто на данном этапе, собственности клуба. Тобто на данном этапе для вас, как людина, яка зараз працює в таких кризових ситуаціях, це зберегти клуб до кінця чемпіонату. Далі буде два місяці, далі будете розбиратися. Ви вирішили це питання безпосередньо з паном Богославом, наскільки я розумію. Ну, називаємо так, старшим Богославом. Ну, тобто, з людиною, яка приймає рішення, тому що, в принципі, для нас це людина-фантом. Ми його ніхто ніколи не бачив, ніколи не знаємо, як він виглядає. Добре, що ви хоч... Він настоящий патріот Запорожжя і запорозького футболу, так що я надію, що наші всі усилля... Вирішив просто так закинути з цим футболом і все. Як справжній патріот, як хороший, нормальний, ну, абсолютно адекватний. І ще раз хочу підчеркнути. То, що раніше була можливість, да, у клубів, і була можливість вкладати в футбол любим нашим бізнесменам і меценатам. Сьогодні намного складніша ситуація, і в тому числі і на підприємстві, которые представляет Богославов. Мы должны максимально помогать этим людям, для того, чтобы они сохранили свою любовь к футболу и продолжали... Как помогать? Вот мене зараз, я хотел уже прийти до іншого, мне сказали, как помогать? Вот как им мы можем помогать? Вы, зокрема, вы народный депутат, правильно? Вы же людина... Поддержкой. Моральна поддержка. Вони сказали, ну все нормально, ти не переживай, ти сильно не хвилюйся. Второе, я думаю, що завжди розуміння того, що времена міняються, але історія залишається. Як, кстати, для футболістів збірної. У них ніколи не буде цього часу і можливості. Ми пам'ятаємо, як закінчувалися цикли у наших найвідоміших футболістів. Наші виходили. І завжди казали, що ще буде наступний відбор, ще буде наступний відбор. Так і для футболу запорозького. Не повторюється більше. Для дітей, которые играют в Академии футбола «Металлурга Запорожка», которая постоянно нам дает хороших футболистов во все юношеские и молодежные сборные. Никогда не повторится этого года, 2015-2016. Это будет их лучший год, и они должны будут проявить себя и дальше расти. И мы должны сделать все. Есть механизмы, при которых можно объединять людей. Кстати, пример Вереса Ровно, который сейчас занимает второе место во второй лиге, показывает, что и народные команды появляются в нашей стране, которая как раз на базе, как была по, по барселонской системе. Андрей Васильевич, давайте, но мы сейчас пока что не будем приравнивать другую лигу и Верес до Барселоны. Давайте, первый же чемпионат, уже второе место. Ну, дай бог, дай бог. И давайте поддерживать такие команды. Дай бог, дай бог. Але давайте еще пока что не будем так голослину приравнивать с барселонским цим, потому что у нас было столько народных команд на моей памяти. Первое. Та я вам хочу сказати, що Львівські Карпати колись так само збиралися бути народною командою. Ну, потім кинули ту справу, думали, та ні, ну давайте ми все-таки будемо так, як грали до цього, так і будемо грати. Да. Давайте, мабуть, все-таки підтримують такі ініціативи. Давайте подивимося. Давайте послухаємо спочатку запорізьких футболістів, що вони думають про ту ситуацію, яка зараз є в клубі. Це був для нас шок, для кожного футболіста це новість, але... Паники нету, у нас нету ничего катастрофического, пока не сказано ничего конкретного, нету такого, чтобы сказали, все, закончилось, это банкрот, такого нету. Мы будем играть, мы будем до последней пота, до последней капли крови, будем сражаться, там, когда с Бог. Президент пришел, подбодрил нас, сказал, что мы должны держаться вместе, и будем стараться, чтобы все будет исправляться, и они будут от своей стороны делать все возможное, чтобы выйти из этой ситуации. Сказали, что... Все будет хорошо. Пока все есть, и питание, и база, и ну, все есть. Никак не изменилось? Все условия есть. Заборгованность есть? Что? Ну, есть, но сказали, все выплатят. Да, есть. Но она не такая большая, чтобы по сравнению с другими клубами, которые играют в премьер-лиге, то есть можно о ней даже не кричать. Задачи на сезон должен ставить собственник, наверное, и руководство клуба. Задачі на цей сезон нам ніхто не ставить. Взагалі, у нас дуже велика проблема в тому, що багато команд, які не мають завдань на сезон. Це проблема? Ну, мають бути якісь хоча б завдання, правильно? Як футболістам виходити на футбольне поле, якщо їм ніхто нічого не каже? Що ви, допустимо, повинні там боротися за Лігу Європи, боротися за те, щоб залишитися, боротися за найкращим місцем, чи ні? Чи футболісти повинні виходити? От більше питання до вас, як до футболістів. Ну, на сегодняшний день задача одна – это выжить. Но по большому счету должны ставить задачи, должны быть цели, потому что это стимул для футболистов. Они должны понимать, к чему стремиться, какая задача перед ними стоит. И, соответственно, они улучшают работу. Андрій Васильович, ну, мы можем вот зараз, вот вы там можете сказать, что ну, с какой-то долей уверенность в том, что Запорізький Металург дограє чемпионат и все будет гаразд? Ну, мы приложим все силы. Мало того, мы же должны не забывать, что есть система премьер-лиги, есть система ПФЛ. Второй, первой лиги и премьер-лиги. И мы всегда должны понимать, что клубы
создали свою организацию, при котором они договариваются, как жить и по каким критериям друг друга поддерживать. Так что давайте, наверное, все-таки и понимать, что и от них должна быть доля ответственности, и от премьер-лиги, и ПФЛ. Но я так розумію, що там доля відповідальності. Ну, якщо в нас президента не можуть вибрати вже 3 роки, президента прем'єр-ліги, в нас і брати нічого не можуть, то яка, на яку вони можуть нести відповідальність? Ну реально так. Ну правда ж? Давайте тоді і туди глибше. Давайте. Все на федерацію, тому що федерація є під рукою. Що ми не тільки про те, що там федерація повинна нести повністю відповідальність. Ні, але федерація на даному етапі, вона так само з прем'єр-лігою має якісь певні відносини, правильно ж? Тобто вона має можливість якісь важелі впливу для того, щоб це все регулювати. Чи не має? Ну, є договір. Yeah. І по цьому договору прем'єр-ліги, в наступному році. А, тобто я думаю, що прем'єр-ліга доживає останні дні? 2017, 17-й рік, ще один сезон. Но, з іншої сторони, ще раз говорю, це була ініціатива самих власників клубів, які вони зібралися і сказали, ми працюємо по нашим можливостям, які привлекуть зрительність на трибуни, які привлекуть спонсорство, які привлекуть додаткові можливості для прем'єр-ліги. ПФЛ також для себе організували сообщество, в якому вони приймають рішення. Федерація футболу – це орган, який має давати оцінку, відповідає це правилам ФІФА і УЄФА, чи не відповідає. Ми і контролюємо це все. 7 років, у мене таке враження, що довели, що прем'єр-ліга не може. Оскільки ще треба років, щоб ми всі зрозуміли, що прем'єр-ліга не може, і, можливо, варто створити якесь нове утворення. Собственники клубів. Ви ж з ними спілкуєтесь, також в передачах, також їм передаєте свою точку зрення, і це добре. Собственники клубів збираються і приймають рішення. Я готовий бути за цим столом і, називаємо так, активно участвовать в том, чтобы футбол при любом решении собственников клубов был только в плюсе. Решат они будут, что премьер-лига хочет там, я не знаю, более зрелищности, там 10-12 клубов, 14-16, может 18. Дрессер, вы понимаете, что у нас сейчас ситуация такая, при якій вот на тій самій премьер-лізі, про те, что, мовляв, там є от одна група людей, друга група людей, вони між собою домовитися не можуть. Власники приїжджати не хочуть, тому що, в принципі, їм не до того зараз всім, розумієте? Тобто, все рівно має бути якась людина, чи якась група людей, чи якась організація, яка повинна прийти розігнати це все, або навпаки, об'єднати, і сказати, слухайте, будемо жити тепер за новими правилами, або хоча б придумати, запропонувати ті нові правила. Андрій Васильович. Готовий. Давайте починати ініціативу, ми готові. Теми людьми, которые их всех объединяют, потому что они 3 года не могут собраться. Наверное, уже пора. Я вам хочу сказать, что моя стільки враження, что премьер-лига, вона себе вичерпала. За 8 років вона продемонструвала, в принципе, что организовать, тобто, чтобы это была премьер-лига, что это был бы відділ при Федерации футболу України, чи что назови це як хочеш, бы ничего особливого не изменилось. И наоборот. Я думаю, что из-за тех явлений, которые сегодня в премьер-лиге, мы видим, что постоянно идет напряжение между продажей прав. Продажи прав – это всегда плюс клубам. Плюс, когда есть общий пул, когда он выставляется, когда он в открытом, на европейский рынок, на те каналы, которые хотели бы покупать этот продукт, он не существует. И премьер-лига обязана это... Ну, знову ж таки, стільки враження. У мене стільки враження, що прем'єр-ліга себе вичерпала, і я думаю, що, в принципі, знайдуться люди, які придумають якусь нову форму, і, напевне, це так само ваше завдання для того, щоб все-таки запропонувати цю нову форму, так само, як і ми, і громадськості, для того, щоб все-таки вийти з даного становища, тому що професійний футбол вимагає нових якихось злетів, нових якихось викликань, тому що те, що зараз коїться, воно абсолютно неприпустиме. Але ми повертаємося до Запоріжжя, тому що у нас є там певні питання. І вже це питання безпосередньо до федерації. Справа в тому, що поставлена крапка у судовій справі з приводу подій, які відбувалися під час Запорізького Євромайдану, і рівня стосунків і дотичності до цих подій голови Федерації футболу Запорізької області, який зараз є віце-президентом Федерації футболу України, Віктора Межейко. Футбольний сепаратизм – термін, якого ви не знайдете у енциклопедії. Термін підкинутий життям і особливо актуальний останнім часом. Футболісти з українськими паспортами, які грали за збірні так званих ДНР та ЛНР, більше не братимуть участь у змаганнях ФФУ. Це чітка та тверда позиція федерації. Арбітри та делегати, які працювали на матчах ЛНР-ДНР, також відсторонені від роботи. Виявлення носіїв антиукраїнських настроїв – насправді дуже непроста робота. Через соцсети, через журналистов, через знакомых, друзей выявлять таких, неукраинских граждан.
Але що, коли сепаратист уже виявлений? Що, коли людина, яка займалася антиукраїнською діяльністю, не просто знайдена, а й реально засуджена? Віктор Межейко, чинний віцепрезидент Федерації футболу України, заслужений працівник фізичної культури і спорту, володар почесного звання «Лицар вітчизни» та «Золотого хреста гідності та звитяги», був визнаний винним у розгоні Запорізького майдану і засуджений, хоча й умовно, на 5 років. Межейко от якраз і грав основну роль по обеспеченню всех этих беспорядков. Во-первых, он предоставил здание Запорожской областной громады для тетушек. По делу доказано, и деньги, которые шли, они шли через Межейко. У майбутніх підручниках історії цей параграф назвуть «Запорізьке диво». Неймовірно, у цій країні когось таки покарали за розгін Майдану. Нехай умовно. За патріотичною логікою, післямайданне керівництво ФФУ мало би одразу зреагувати на офіційний вирок суду в липні. Але чутливий детектор сепаратизму Федерації футболу чомусь зламався на прізвищі Межейко. Мабуть, перегорів, зчитуючи кількість слів «заслужений» у особистому досьє. Так і працює пан Межейко віцепрезидентом Федерації футболу нової України. Іноді ходить на важливі засідання, іноді не ходить. Коли ходить, сидить у президії, як і годиться одному з керівників. І, схоже, колег по виконавчому комітету не надто муляє присутність такого сусіда. Принаймні, ніхто із більш ніж 40 членів виконкому про це відкрито не заявив. А що ж Андрій Павелко? Чи міг би президент вольовим рішенням очистити федерацію від тютушковода? Я думаю, що це треба задати питання Кочетову, тому що повністю всі питання по, називаємо так, етичній стороні цього питання займається Ігор Кочетов, який представляє в комітеті етики і чесної гри цей питання. Але у нещодавно прийнятому кодексі етики і чесної гри статей про антиукраїнську діяльність немає. Максимально наближений до суті – пункт 6.2. Дотримуватися одного з головних принципів професійної діяльності – чистоти своїх лав. Що таке колективна відповідальність, відомо давно. І Федерація футболу не поспішає проводити свою антисепаратистську операцію. Новини йдуть лише із судового фронту. Віктор Межейко подав апеляцію і прагне, щоб його повністю виправдали. Запорізька прокуратура своєю чергою відправила зустрічний документ – апеляційну скаргу з проханням дати Межейку ті самі 5 років, але не умовних, а реальних. Я і мої колеги і по Майдану, і по роботі в прокуратурі вважаємо, що даний приговор для Межейка є м'яким, і ми просимо винести приговор, связанный с лишением свободы. Вот. Если апелляционный суд не удовлетворит нашу жалобу, ну, у нас останется последний путь идти в касационную инстанцию, и мы это сделаем. Запитання на мільйон. Як би вчинила Федерація футболу будь-якої цивілізованої країни, якби одному з її віце-президентів бодай висунули підозру в антинаціональній діяльності? А як чинить наша ФФУ із реальним злочинцем? Я считаю, что сегодня все эти вопросы мы уже не раз обсуждали. На сегодняшний день есть заявление от Межейко о приостановлении его вице-президентом Федерации футбола Украины до всех разбирательств там, в апелляционном суде и так далее. Потому что сегодня, насколько я знаю, там, если там, я не его адвокат, но у него еще не вступило в действие этот приговор. И пусть он сам, там, это, кстати, не касается футбола. Так что давайте, наверное, тоже футбольное обвинение и не футбольное, и, кстати, не сепаратизм, я хотел бы тоже подчеркнуть, что это... Футбол – уособление суспільства. Тут не может быть футбольное или не футбольное. Самое главное, сегодня заявление о приостановлении его как вице-президента есть в Федерации футбола. Сана виконкому, голови комитета профессионального футбола. Это все есть. И сегодня это все зафиксировано. Так что он, как человек слова, он выполнил все морально-этические права и написал о приостановлении. Пожалуйста, я думаю, что давайте все-таки дождемся, пусть все пройдут суды, и мы увидим и оценку. Потому что до сегодняшнего дня в футболе Межейко был 25 лет президентом Металлурга Запорожского, кстати, который он успешно вел и доводил до
Ліги Європи і так далі. Іноді сумнівними методами, чесно кажучи. Були різні моменти. Можу, да, я можу згадати ці моменти. Он був один із авторів Академії футболу Металлурга Запорожського, який зараз дає самих кращих футболістів. Так що в футболі к нему, я думаю, претензій ні у кого ні. А ви взагалі ви ділите оце, що тобто, ну, в принципі, що є футбольні справи, є не футбольні, є загальнонаціональні, є не загальнонаціональні. Смотрите, а як ні мотивувати? Я знаю точно, що я сьогодні ночі в 2 часа ночі приїхав із Маріуполя і із школи в Сартане, де обстрілюють кожну ніч наших дітей. І ми там провели футбольний матч між нашою зборною ветеранів, які приїхали всі ребята: Саленко, Яремчук, Василь Рац і інші ребята, які не побоялись поїхати туди, де стріляють, і де реально попадають снаряди в школи, в жилі дома, і провели матч, ну, не знаю, там, міра, який должен був між зборною ветеранів футболу і між зборною приграничних наших пограничників. Наших войск. И далее, серьезно, я оттуда приехал, это сегодня ночью было, я сегодня только ночью вернулся. И это говорит о том, что ни в коем случае Федерация футбола не допустит сепаратизма ни в каких проявлениях. Ни в футбольном плане, ни в нефутбольном. А все юридические обвинения в тех или иных разговорах о там, тетушке, разгон. Слушай, у нас в Днепропетровске половина тех, кто разгоняли тетушек, до сих пор были при старом губернаторе, при нынешнем. Все остались заместителями мэров, заместителями губернаторов. Они остались. Пусть им дает оценку суд, и мы должны, обязаны будем им дать оценку, чтобы виновные в жертвах. Потому что я сам был тем, кто вытаскивал, как народный депутат от оппозиции в то время, Батьківщины, вытаскивал детей из СИЗО, которые были, участвовали на Майдане. Так что давайте, наверное, разделять эти вещи. И сегодня мы полностью отвечаем Федерации футбола о том, что те люди, которые где-то имеют косвенное или прямое подтверждение, обязаны написать заявление, и это заявление есть. Так что этот вопрос закрыт. Но с другой стороны, мы все должны понимать, что сегодня футбол выше, чем просто явление спортивное. Сегодня мы все должны, и я очень благодарен тем ребятам, которые поехали в Сартану и поддержали в школе ребят, и в больнице раненых. Делать футбол на что-то, что это футбол, а это не футбол, не можно. Правильно? Ни в коем случае. Почему я и подтверждаю это, и почему я вижу, что сегодня заявление о приостановлении полностью действий Виктора Ивановича Межейко в Федерации футбола, оно есть и существует. Что сегодня важно? Точку поставили. Идем дальше. Сегодня футбол выполняет совершенно другие функции. Так что мы должны поблагодарить сегодня ребят, которые были сегодня, вчера на матче. Кстати, это был день массового футбола УЕФА. И который мы провели в том числе и в Киеве на Хрещатике. Но мы лично поехали. Я лично играл 2 по 30 минут за сборную выиграли? Украины. Забили мы или нет? 3-3 сыграли, по пенальти проиграли. Я думаю, это хорошее. В будь-якому разі, ми безперечно дуже вдячні. Ми всі беремо участь у таких от матчах, тому що, ну, от Андрій Васильович сказав про один такий матч. Але я знаю, що багато команд, які їздять от по цих гарячих точках, для того, щоб десь, знаєте, трошки розважити тих людей, для того, щоб їх підтримати, для того, щоб підтримати їхній настрій, їхні бажання і показати, що вони комусь потрібні. Тільки навіть просто показати. Ми побачили, наскільки у людей, які чувствують себе українцями на цих територіях, загорілись очі, і на останніх хвилинах діти 15-17 років, які були на трибуні, встали і пели гімн в Маріуполі. Це наша територія, це наші діти. Андрій Васильович, я перепрошую. То, що должно... У мене одне питання було. Ви, коли йшли президентом Федерації футболу, судова справа вже з приводу Межейка вже була в суді. І все рівно його вибрали і першим віце-президентом, і все рівно його вибрали виконком, і все рівно його назначили комітетом професійного футболу. Це головна наша задача. Зробити так, щоб перезагрузка всіх федерацій, це зараз стоїть ця задача. Во всіх федераціях йде перевибори. Во всіх федераціях. Для того, щоб повністю закінчити... Конституційним методом, футбольним конституційним методом? Ну добре, що ми потім не мали через півроку до вас проблем. Повірте мені, що у нас просто дуже багато людей, які вже звертаються. Це каже, нас там нагинають, губернатори дзвонять. Ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Наоборот. Есть примеры, мы за вами стежим. Наоборот, есть примеры, где люди, которые хотят возможностью, например, там, близостью общения там, с Уркисом, с Коломойским, с Павелко, остаться за счет, например, там, 12 из 36 коллективных членов. Не должно же быть такого. Давайте подивимося, як пройдуть. Давайте подивимося, як вони пройдуть, а потім далі. У нас просто заскучали наші експерти футбольні. Олімпік Говерла. Матч, який був анонсований. Ні, все нормально, общайтесь. Олімпік Говерла. До речі, футбол високої якості. Андрій Васильович, я вас запрошую наступного разу. Ми разом будемо сидіти в першому ряді на тих поєдинках. Вони, ну, знаєте, такі наповнені драматизмом, дуже таким якісним футболом. Але давайте дивитися, що все-таки відбувалося в матчі Олімпік Говерла.
Поєдинок не було дуже багато моментів. Моменти були. От тут, бачите, не вдалося забити футболістам Олімпіка на 26-й хвилині. З кількох метрів не. Не забив. А? Як не забив, Олеже? Як не забив? Ну, не хочеться проводити аналогію пенальті на 93-й. Наверно, где-то здається. А не забив з технічної точки зрення, підсів під м'яч, може, і підпригнув перед ним. Максим, улюблений футболіст Олега Миколайовича Венлинського, це Михайло Сергійчук, який він казав, що він просто фантастичне майбутнє у нього. От перший момент свій не реалізував. Ну, все зробив правильно, тільки не забив. Тут, до речі, момент, я вам хочу сказати, в нас ця ситуація, от ви як футболісти, поясніть, стільки відмашок, це брак. Та це фізіологія, все. Для мене це все фізіологія. Невозможно випрыгнути вверх, щоб руки не пішли. Але можна відбити голову так? Можна. Можна ж відбити? Можна відбити голову буцами, можна наступити, пробити ногами. Давайте ми запретимо шипи, щоб в кросовках грали. Давайте оденемось на себе, як в американському футболі. Гол Сергійчука, Олеже, все-таки вийде як нападник, можете його прокоментувати. Радавіл, ошибка защитника, хто з ним грав. А де він йому відповів за те, що ліктем відмахнувся? І центральних защитників, які не постраховали, і вратарь ближній угол пустив, тому його ошибка тут теж налицо. І радість ми вірили. Второй м'яч забив всього в прем'єр-лігі. Перший Закарпатте Зорі, до речі, от тут бачите. Ну, може бути, прорве. Вже прорвало, вже второй. Він зробив. Він перший давно забив. Огромний об'єм роботи виконав, скоростний. І в кінці травму навіть отримав, тому що Рибков надіяв дуже прилично. Видно, що хоче повернутися в Карпати. Я вам хочу сказати, що я взагалі не розумію. Карпати зараз, яким не можна дозволяти футболістів віддати єдиного нападника і грати з худобяком нападником. Я хочу сказати, що Сергійчук, напевно, був би не гіршим. От моя особиста точка зору. Худобяк забив собі, значить. Худобяк забив, але просто це нападник. Нападник – це таке відчуття, це треба відчувати. Мені здається, що… Я не розумію, тут питання, де діалі. Є людина, є, яка готова завжди. Давайте послухаємо, що говорив після гри автор результативного удару цього матчі. Вже не знаю. Виходив просто, вже грав. Маю моменти, не знаю. Там, в першому таймі теж був такий момент. Ну, не забив. Але нічого, паралію сказали, що спокійно будеш мати забіж. Грозний підказує. Ну, багато хто. Куми мої також підказують. Вже всі, хто можна, підказують. Будемо якісь там розмови там, після кожного матчу, де там маю якісь моменти, там обговорюємо. Робимо якісь висновки, слава Богу, сьогодні. Бог допоміг. Так, так. Слава Богу. Ну, спекотно, спекотно в нас тут в студії, бачите, все таке. Андрій Васильович, проблема величезна. Я думаю, що так само для наших експертів, хоча жоден з них, я не знаю, по орендах ніхто ніколи не грав, правда ж? Ні? Я ні. Ні. В нас зараз на даному етапі те, про що ви говорили, що дати можливість розвиватися клубам, дати можливість, щоб вони там жили, так вони живуть за рахунок інших. У нас говорила 12 футболістів, орендованих в Київську «Динамо». Давайте послухаємо, що говорили після гри один з керівників клубу і головний тренер, а потім ми до цієї теми повернемося. Я вважаю, що будь-які обмеження в футболі, вони вбивають конкуренцію і впливають на його якість. Ну, ми можемо також підписати якісь фіктивні контракти зараз і сказати, що це все наші футболісти, а через рік їх віддати назад. Або там по першій команді відсилати їх у клуб, який рангом вище. Будуть знаходити уловки різні. Будуть робити так, що, наприклад, оці орендовані футболісти будуть підписані на постійних контрактах, говорили, але належати київському «Динамо». І «Динамо» як платило гроші, то й буде далі платити їм. Розумієте? Найдуть уловки, що ви думаєте, що Іллічівець не знайде можливість, щоб вони належали всі Іллічівцю, але буде платити «Шахтар» гроші. Це нормальна ситуація. Нормальна ситуація? От ви, футбольні люди. Спочатку давайте послухаємо експертів. Нормальна ситуація? Максиме? Для футболиста абсолютно нормальная ситуация. Объясню почему. Тем более в наши непростые времена. Потому что футболист играет, а Б получает зарплату. Какая разница, кто ему платит? Іллічовець, там, Гаверла. Бачите, до чого ми зводимося? Що все входить в гроші. А як же ж клуб, емблема? А як же сторічна історія? Нету сейчас в Запорожжі може не бути ні клуба, ні емблеми без грошей, ні історії. І к чому ми прийдемо? Так ми повертаємося все рівно до того, що в нас є три клуби. Які роздають футболістів, ті в тих відбирають.
Проти з мене не грають? Тобто в нас все рівно боротьба трьох клубів, Андрій Васильович. Спочатку ці три клуби забирають собі футболістів, всіх забирають. Да, потом этих футболистов раздают. Но другое дело, что футболисты играют и получают деньги. И у нас есть футбол. Мое мнение, на самом деле, это ненормальная ситуация. Потому что принцип честной игры, он теряется. Потому что, ну как можно играть, если у тебя твои футболисты практически, там, я не знаю, количественно не будем говорить, они в аренде. Поэтому ты играешь не против принципиального соперника, а против фарм-клуба, как бы мы этого не хотели. Так, але знову ж таки, у нас много футболистов. Вот зараз мы перейдем до поединку «Металіст-Шахтар». Там «Шахтар» заборонив играть футболистам. А что делать? Смотрите, мы сегодня в студии увидели сразу два разных мнения. Да. И это ситуация, которая говорит о том, что данный подход не может быть прямолинейным. Или так принимаем решение, или так. Это очень важный вопрос в кризисное время для футбола. Сохранить и перевести то, что кризис же не на всю жизнь. Он все равно пройдет. Да я не знаю, я вам хочу он сказать, все равно пройдет. Точно? Он все равно пройдет. Ну, так это законы природы, законы экономики. У мене просто таке враження, що наш футбол був надутий грошима стільки. О. Правильно? Що криза в нас років на, ну, на 40, напевно. Виновних будемо іскати? Ну, я думаю, що вже нема сенсу. Почему? Е? Ну, конечно. Ну, давайте, давайте шукати. Я объясняю, почему. Потому что нам самое главное, это вернуть в футбол естественный отбор, естественный принцип. Убрать все негативные последствия, которые сегодня происходят от старой войны вооружений. Да? Кто больше привнесет бюджеты в свои клубы. Так что еще раз хочу подчеркнуть. Это вопрос, который должен решаться в экспертном среде, в том числе и с привлечением... И зараз решается, Андрей Васильевич. В том числе, конечно. Мы же видим, мы же понимаем, что это сегодня один из таких вопросов, которые волнует. Уже создана, конечно же, создана рабочая группа по изучению изменений в регламент, в том числе с премьер-лигой, в том числе с ПФЛ, и в том числе с тем, чтобы все стороны могли высказаться по этому вопросу. И лучшие примеры из других чемпионатов, из других... У нас это уже несколько лет, в принципе. Я думаю, что эту рабочую группу можно было, в принципе, сформировать. Ну, у нас первый раз, в принципе, ко мне могут быть вопросы. У нас... Мы этот чемпионат начали в очень кризисное время, когда мне вообще предсказывали, что у нас вообще там 10 клубов не выйдут на этот чемпионат. 10 клубов. И начнут чемпионат 4 клуба. Но мы же понимаем, что начали клубы чемпионат. Мы увидели то явление, которое у нас сейчас проявляется в футболе. И они, назовем так, на две категории. В одной категории это арендованные футболисты, которые пусть дадут оценку эксперты и исполком примет решение. Сначала премьер-лига примет решение, потом исполком... Ну и у нас то и бюрократия. Не-не-не, смотрите, так правила должны быть. Хочу сказать, правила футбола должны быть правилом футбола. Ну давайте, наверное, здесь вот в экспертном кругу наших сегодняшних гостей, и экспертов, примем решение, скажем, завтра играть по таким-то правилам. Не должно быть такого. Ну, должно быть взвешенное решение. Как скажете. Взвешенное решение. Мы можем тут принять решение. Я уверен, что у вас это хорошо. Очень хорошо. Три разных мнения. Да, абсолютно. Но мы можем тут посидеть и покумекать. Я, в принципе, думаю, что мы какие-то выходы знаем. Так вот, я думаю, что должно быть все-таки все действовать по правилам, которым не было горячее решение, ну, или сгоряча на горячие головы. Второе и самое главное. У нас проблема в тотализаторе. И мы понимаем, что раковая опухоль, кстати, ваш коллега Володя Зверов недавно в интервью очень правильно поднял вопрос о том, что нашему футболу грозит больше даже не сколько все вот эти вопросы, сколько тотальное насаждение агентов по ставкам, которые у нас сейчас находятся в U19, U21. Первая лига, вторая лига, ну, посмотрите, в Тернополе болевальники уже принесли венок. Уявляете себе, венок привезли команде. Это же нормально. Як їх потім повернути? Як їм потім повернути, що є чесний футбол? Да, так вот, вони поховали просто в Тернополі футбол. Вот вам пример того, що футбол зараз не в тому, що в кризисному, а в, там, називаємо так, в самих складних временах, які тільки существують. Ніколи в житті азіатський ринок ставок, який має оборот 80 мільярдів доларів в неділю, не обращал внимания на Украину так внимательно. И с этим можно бороться только одним способом. Жестко принять закон, который за моим авторством уже в четверг будет поставлен в Верховной Раде на голосование в первом чтении. Я уверен, что мы его проведем очень мощно, быстро. Сколько часу треба числе, будет, чтобы цей закон был уже в дії? Если, ну, вот вы приблизно. Зараз мы можем дуже довго говорити приблизно. Если нам удастся сломать сопротивление тех же ж лоббистов с системы азиатского рынка,
азиатского рынка, мы же не знаем. А что, е уже таки, да? Так активно работают. Ну, есть уже, назовем так, первые впечатления, когда некоторые эксперты дают оценку негативную, не давая никаких формулировок, назовем так, уже говорит о том, что эти эксперты заангажированы. Второе, что этот закон 2243А, который должен будет принят в четверг в первом чтении, должен в первую очередь дать сигнал азиатскому рынку, что с Украиной дела плохи. Потому что как только мы же привлекли экспертов Европейского парламента, экспертов, которые уже имеют опыт с борьбой с этим явлением в Европе, и обязательно мы привлекли Интерпол. Для чего? Чтобы, наказав наших, назовем так, горе-дельцов, дать красную карточку через Интерпол тем азиатским, назовем так, махинаторов о том, что Украина европейское государство, и здесь не Африка, где можно этими, назовем так, махинациями убивать футбол. Просто... И убийство футбола, кстати, в этом заключается, что правильно Володя сказал, 2,5 года, 3, и мы потеряем вообще весь интерес в спортивных принципах. Правильно, тому що, ну, в принципі, це тема, яку сам собі Володимир Звєров, він головний редактор нашої програми, він придумав її сам, і сам її витягнув, і сам почав її розкопувати. Тобто, в принципі, на даному етапі він є, знаєте, якби засновник цієї теми, і це дуже важлива тема. Що говорить закон? Закон розказує, що 5 років, 5 років це дозволяє правоохоронним органам прослушка. 5 років. І до 5 років, да. 5 років посадять людину на 5 років. Якщо є така, якщо є така норма, то відразу це дозволяє правоохоронним органам, як це особливо тяжкий злочин, застосовувати всі методи там стеження. Я думав, 5 років тільки його слухати треба, щоб посадити. Ні, дуже скоро послухати. У мене просто єдине питання, що ситуація з тим матчем, ну, от якби Олімпік Металіст, так вона якось, знаєте, така спускається на гальма. От якраз із-за того, що нет цього закону. Необхідно було намного раніше включати. 2 місяці тому розказували, що є, ну, просто такі докази, що, ну от лучше не буває, розумієте? Ті доказательства, по яким футболістам були пред'явлені і вони согласились з цими обвиненнями, було 3 рішення КДК наказання. Це, ну, як сказати, це наказання дітей знайшли в ефірних цапів, яких просто, знаєте, давно вже... Ір, це чисто спортивне наказання. Ми не повинні на це переходити. У людей, і особливо у дітей, найголовніше – це профілактика у молодих футболістів, щоб вони розуміли, що за ці дії вони не просто можуть там заробити або не заробити, вони понесуть наказання, і понесуть наказання дуже сурове, вплоть до тюрми. Тоді у них буде профілактика того, що вони не будуть в це навіть йти на розговор. Я б зараз розумію профілактику, я не розумію поєдинок Олімпік Металіст. 2 місяці тому нам розказували, що є такі докази, ну просто вони фантастичні. Ми зібралися футбольні люди, всі подивилися, всі сказали, всі вирішили, зараз всі кажуть, ну все, буде покарання. Якби було хоча б одне покарання, я думаю, що зараз би того, що є зараз, а воно продовжується. І Ю-19, Ю-21, воно ж все рівно продовжується. Тому що ми ліберальнічуємо. А коли ще, знаєте, йде такий якийсь момент, коли, там, допустимо, кажуть, що є дуже сильні докази, а потім їх нема, то мені здається, що оцей люфт змушує сумніватися в, знаєте, якби незаангажованості. Назовіть, хто із президентів федерації, або взагалі з федерації, починав цю тему на законодавчому рівні. Хто так сильно, ну, піднімав цю тему, щоб привезти сюди бараку, яких по 60 чоловік в Італії садив і арестовував прямо во время матчу. Це було. Давайте зробимо так. З баранкою зв'язався першим якраз Володимир Звєров. Це було на моїх очах. Давайте зробимо так, щоб... І він його привіз. Давайте зробимо так, щоб ми всі вместе дали сигнал і парламентаріям, які повинні будуть в дуже короткі сроки прийняти і в першому, і в другому читанні, і всю нашу спільність, тому, щоб я взявся за це. Я зрозумів, ну, послухай, за півгода федерації ми одразу побачили несколько кризисных явлений. Первое – это сохранение чемпионата, сохранение клубов, сохранение вообще сущности футбола, детско-юношеского, регионального, тотализатор, который я понял, что я могу через парламент этот вопрос провести впервые в Украине. Вообще 12 стран в Европе, которые смогли это провести через парламент. Андрей Васильевич, наказание за эти... Вы уверены, что запрацюете закон? Конечно. Все. Ну... Будемо сподіватися, що так воно і буде. Дай Бог, що є якісь, рухаються якісь певні такі, знаєте, в цьому напрямку якісь кроки є. Дай Бог, щоб нашим парламентарям вистачило часу якомога швидше прийняти цей закон. Тому і совісті, як додає Андрій Васильович, прийняти цей закон. Тому що без цього закону футбол у нас справді помре. Але я от хотів задати питання. Ваші часи не грали, правильно ж? На тоталізаторі. Андрій Васильович, Максиме. Олеже, не грали. Платили вам вчасно, приблизно платили вчасно. У мене таке враження, що можна запобігти, і коли є певна стабільність. Правильно ж? Ну і футболіст, який отримує зарплату, він не піде шукати собі якогось, знаєте, кращого життя десь там чи там. Правильно ж? Буде ризикувати цим чи ні?
Це не буде впливати. Чи він захоче взяти зарплату і все рівно піти зіграти? У нас же, як би, ну, такий примір із життя. У нас же гаїшники вроді і отримали зарплату, да? Но все одно, як би, любой добавку, там, надбавку ніхто не отримає. Бачите, два поліція, це всіх. Ну, я, звісно, шучу і утрірую. Но... Справа в тому, що перед стартом чемпіонату був підписаний меморандум. У нас насправді було дуже багато клубів, які не мали змоги, абсолютно не мали змоги. Вони ну, просто навіть отримати ліцензії, тому що були дуже страшенні борги, і Федерація футболу вирішила піти їм на зустріч, піти на компромісне рішення, підписати меморандум. До грудня місяця повинні були розрахуватися з цими боргами. Як ситуація складається зараз з цими клубами, розбирався Вадим Скічко. Коли до початку сезону залишалося кілька тижнів, а борги клубів нікуди не зникали, федерація знайшла просте та, здавалось, геніальне рішення – меморандум. Угоду, згідно з якою клуби отримали своєрідну відстрочку зі сплати боргів. Бачив я той меморандум, і до 31 грудня всі клуби, всі, включаючи Говерлу, повинні закрити весь 2014 рік. Я впевнений, що всі розраховуються. Я особисто впевнений. За Говерлу точно можете сказати? Я 100% впевнений, не тільки Говерла, всі клуби розраховуються. Всі. Всі хочуть грати. Меморандум, ну, я бачив одним глазом, как бы меморандум, да, це такий листок А4, де написані фамілії, суми і дати їх виплат. У федерації запевняють, меморандум – це вимушений крок для порятунку чемпіонату. І підкреслюють, усі борги, які клуби мали до 31 грудня 2014 року, мають бути сплачені до 31 грудня цього року. Ми, Федерація футболу, пішли на дуже багато, скажімо так, жертви, уступки, тільки для того, щоб чемпіонат почався. Але на самом деле не більше 4-5 команд можуть дійсно виконати всі требування. Менше половини клубів УПЛ. Така статистика свідчить або про недосконалість регламенту, або про зловживання добротою федерації з боку клубів. У проблемних клубів заборгованостей декілька. Одна з них перед самою федерацією. За роботу суддів, спостерігачів арбітражу, делегатів та штрафи від контрольно-дисциплінарного комітету. Сплата вище названих боргів була основною умовою федерації для надання дозволу грати у чемпіонаті. У нас з Говерлою були проблеми до початку чемпіонату, в той день, коли закрывалось окно меморандума, все долги были оплачены, меморандум был подписан, и осталось только, остались те долги, которые на будущий год и часть долгов прошлого года. Повернення боргів федерації – лише половина справи. Інша частина – це відшкодування заборгованостей перед працівниками клубів, зокрема футболістами. Але у ФФУ, головному футбольному органі країни, постраждалими гравцями особливо не переймаються. Почти всі клуби, включая Карпати, включая Говерла, виконують меморандум між федерацією і між клубом. Не спрашивайте мене між клубом і футболістами. Це зовсім інша парафія. Простіше кажучи, свої гроші ФФУ отримала, а футболістів залишила сам на сам із клубами. Наприклад, екс-гравця Говерли Максима Шацьких наявність меморандуму не наближає до зароблених грошей. Зустрічався з руководством. Обіцяння, обіцяння, ще раз обіцяння. От-от, завтра, післязавтра, ну, воно длиться вже определенне кількість часу. В нашому чемпіонаті я вже так зрозумів, що може бути все. Ісходя з того, що до нинішнього дня продовжалося все те ж саме, то може воно ще півгода, ще год продовжатися. Досвід є досвід. Шацьких передбачив ситуацію з поверненням боргів. Згідно з пунктом 4, 4 статті меморандуму, клуби мали сформувати графік оплати заборгованостей. А головне, згідно з пунктом 6 цієї ж статті, здійснювати оплату за графіком. Ну, мені обіцяють кожну неділю, що погасять, але то таке. Да, я чув, що до кінця року вони мають розрахуватись по боргам, бо там же ж треба ліцензію отримати до кінця року. Я чув. Ну, поки чекаємо. Ні, клуб нічого не розраховувався. І там, коли ми заключали мирове соглашення, повинні були 15 августа, як перший платеж поступити. Але ніхто не дзвонить, ніхто нічого не говорить. Я думаю, грошей немає, говорять, що взагалі. Напевно, 15 серпня, про яке каже Сергій Пшеничних, це одна з дат, затверджена у графіку меморандуму. Вже маємо порушення. Чи варто чекати на зазначені у меморандумі дисциплінарні провадження? Отже, меморандум наразі не спонукає клуби сплачувати старі борги. У той же час з'являється нова хвиля заборгованостей. Уже за цей календарний рік. Да, остались долги, там 2,5 зарплати. Как бы клуб пообещал мне, что выплатит до 15 августа, но ничего они не выполнили, на связь со мной не вышли до сих пор. Как бы. Я им присылал два письма как бы, предупредительных,
Сегодня уже отослал письмо в палату споров. Они не берут трубку. Что мне делать? Я 2 раза позвонил Керницкому, он трубку не взял. Ну и не перезвонил как бы. Все, я написал 1 письмо, 2-е нет. Ну пусть там в высших инстанциях разбираются. Меморандум мав би дати шанс футболу, а на ділі став лише каталізатором проблем. Клуби, як і раніше, можуть порушувати регламент, не платити футболістам, але посилатися на меморандум, мовляв, заплатимо пізніше. Зручно, правда? 31 декабря повинні нам закрити 14-й рік, да? А потім в 16-му році треба буде нам до 31 декабря закрити 15-й рік. Все одно рік будуть повинні, ну, як ситуація, то нічого не міняється. Лише коли клуби ризикують потрапити під серйозні санкції, як заборона трансферів, починаються виплати. Так сталося і з Карпатами, які заплатили колишнім гравцям Федецькому та Богатінову, бо вже нікуди було діватися. Ніщо не заважає федерації на наступний рік укласти з клубами новий меморандум, який знову відтермінує сплату боргів. Так може тривати вічно. Єдиний вихід – жорстко карати порушників, аж до позбавлення права на виступи в УПЛ. Ну, у нас є тут представник, який півроку грав безкоштовно, правда ж, Максиме? Чи більше? Ну, там ніяких меморандумів він не підписував. Вже не віддала гроші, до речі? Що не віддала Таврія гроші? Що? Я зрозумів. А далі? Андрій Васильович, що будемо робити? У нас є проблеми. Є клуби, які виконують зобов'язання, є клуби, які не виконують зобов'язання. Правильно ж? Так. У нас, наприклад, деякі йдуть на зустріч, деякі не йдуть на зустріч. Якщо 31 грудня будуть борги, що будете робити? Я считаю, что, во-первых, это вопрос в том числе и премьер-лиги, и существования самой премьер-лиги. Потому что, в принципе, вот вы говорите, там есть клубы, которые... У нас практически нет клубов, которые не имеют проблем с выплатой зарплаты. Нема. И в Днепре, мы знаем, тоже есть большие проблемы. И в Динамо Киеве, и в Шахтере разные споры с разными людьми. Это я говорю за топы. А в тех клубах, понятное дело, что этот кризис не мог не затронуть. Наше решение, да, всех нас. Мы изразумели ваше решение. Давайте наших всех вместе решим. Андрей Васильевич, мы за то, чтобы все клубы исключить, перевести их в аматорский футбол, чтобы они закрыли полностью. Или они вообще должны закончить существование, и все футболисты, которые имели долги, не имеют возможности больше их получить. Или же есть возможность, когда президенты клубов говорят, мы готовы, но сегодня сложное время, дайте нам время рассчитаться. Окей, это их право там предложить. Исполком дальше принимает решение. Подписываем мы. Максим Шатьки, ну, футболист с хорошим рівнем, с хорошей репутацией. Людина, яка дуже багато віддала якраз українському футболу. От йому не заплатили рік гроші. Що їм робити? І ніхто не платить, не збирається платити. Я так розумію. Ну, было ж только что представлено явление, когда Федецкому было возвращено в Карпат. Правильно, но я же вам кажу, Федецькому Богатинову заплатили після того, як Карпат забрали право дозволяти футболістів. Так давайте всім заборонимо, ну давайте просто якісь, ну, важелі впливу. Наскільки я знаю, сьогодні многие клубы идут на то, чтобы погашать, подписывать с игроками мировые соглашения для того, чтобы выйти из этой ситуации. Некоторые клубы не идут. Сегодня... Я наоборот скажу, что там, на следующий чемпионат мы видим в первой лиге очень прекрасные клубы, которые не имеют таких проблем. Да? Так вот, давайте дождемся, естественно, отбора, который поднимутся клубы, и мы увидим тогда возможность усиления нашего чемпионата. Потому что во второй лиге, кстати, в первой и второй лиге все ожидали, что у нас будет сокращение, а у нас 6 клубов добавилось. Так правильно, потому что я вам хочу сказать, что у нас, знову ж таки, как я сказал, украинский футбол был надутый грошима, когда подписывались не совсем адекватные зарплаты, и как раз в премьер-лизе, потому что был великий разрыв. Але... Ми першу лігу з прем'єр-лігою зрівняли, не піднявши першу лігу, а опустивши прем'єр-лігу по якості. Но я веду до того, 31 грудня будуть боржники. Що будете робити? От вам футболісти, які буквально ще зовсім нещодавно грали, вони розуміють, що ніякої мотивації, якщо ти не заробляєш за це гроші, тебе нема. 31 грудня, що ви будете робити? Давайте спочатку отримаємо результат від цього процесу. Якщо ми побачимо, що за... Есть клубы, которые реально ищут выход для того, чтобы сохранить и клуб, и систему, и академию. Давайте не забывать, что у каждого клуба премьер-лиги своя академия футбола. И там дети, которые должны... Бам-бам-бам-бам-бам. Будет Новый год, будет заседание исполкома, и решим. Кстати, членов исполкома являются все представители практически многих клубов. Есть представители премьер-лиги, есть представители журналистов. Вони проголосують, скажуть, есть представители... вони проголосують, скажуть, давайте ще на рік. І футболісти ще рік. Есть представители глава профсоюзов, FIFPRO. Он должен отстаивать интересы футболистов, пожалуйста. Для этого есть все системы, которые есть в УЕФА и ФИФА. Если они будут работать, мы, конечно же, давайте ставить цели.
цели сохранить футбол или цели уничтожить футбол и на этом и закончить полностью все долги по футболистам. Потому что как только клуб заканчивает свою деятельность, он обнуляет все долги. Вы вважаете, что если футболисты будут играть бесплатно, то мы таким чином врятуем футбол? Они должны заключать договора, во-первых. Во-первых, договора должны заключаться в открытую, а не так, как есть основной договор и дополнение к договору. До речі, я вам хотів задати питання до вас, як до народного депутата. У нас практично 90% футбольних контрактів, це чорна каса. Давайте з цього починати. Давайте. Так от, ці ж долги не по офіційним договорам. Правильно. Наскільки я знаю. Але я розумію, що Лозанна приймає і ці додаткові угоди, правильно? Ну, от давайте спросимо, чому... Так як спросимо, як спитаємо? Ми програли всі справи. Чому Прем'єр-ліга приймає такі договори? Есть питание. Это ж между собственниками клуба в том числе. Давайте все-таки переходить то, чтобы эти договора были открытыми, публичными. И в том числе для того, чтобы футболисты понимали, да, они заключают договор, да, они несут полную ответственность, и они тогда имеют и защиту. Андрей Сергеевич, вот еще раз, багато представників клубів дивляться зараз нашу програму. То, що ви зараз відповіли, дає їм шанс після 31 грудня. Никому не дають никакого шанса. Никому тоді, никакого шансу. Давайте якось категорично поставимо крапку, що якщо після 31 грудня будуть злісні порушники, все, що... вони всі будуть упущені чи будуть позбавлені ліцензії. Ну давайте якось, ну якби, тому що я чесно кажучи, от з вашої відповіді зрозумів, що буде 31 грудня, а там сядемо, подивимося, поговоримо. Я уверен, що в 31 декабря ми підведемо ітог того, що відбувається, і ті клуби, які називаємо так, йдуть в пропасть. Они должны честно прийти и сказать, что у нас заканчиваются все аргументы, мы не разговариваем с футболистами, мы не разговариваем с представителями профсоюза футболистов, мы не хотим ни о чем говорить, у нас такая точка зрения. С ними будет очень жестко. Если клубы, которые действительно подписали мировые, вышли на какую-то договоренность со всеми своими проблемами, окей, есть возможность им идти наверно. И опять же, смотрите, всегда должно быть приниматься решение не мною лично. Не я же подписывал договора между собственниками клубов и футболистами. Но я должен соблюдать, чтобы законность в этом выполнялась полностью по уставу Федерации футбола Украины. Так что мы обязаны будем собрать исполком, выявить, показать всю. Там же будут ваши же друзья и коллеги журналистов. Я все разумею. И вы будете принимать решение, в том числе. Я же скажу, по вашей відповіді, вот зараз у нас склалося враження, что после 31 грудня, а вдруг будет еще какой-то шанс. Мы придумаем еще какой-то меморандум. Можно сказать конкретно, что они будут позбавлены права, лицензии, они больше не будут играть? Конечно же. Если клуб не соблюдает условия меморандума, он будет лишен всех. Ну и все. Значит, после 31 грудня те люди, которые не заплатят своим футболистам, которые будут иметь борги, они будут иметь серьезные проблемы. А там прописано полностью в меморандуме это все. Ир, выбил ты для футболиста. Простая. Видать агента. Или убил пару клубов. Ладно, я сказал, что про этот клуб мы сейчас как раз и поговорим. До речи, когда Андрей Васильевич сказал, что он извиняется за то, что он сказал, что металист Гран, это мало по отношению до Максима Кальниченко, мы его вітаем. Він на тренерську стезю. Я хочу сказати, що про футбол, до речі, непогано влаштовує в нас всі люди, які тут сідають. Як тільки получу першу зарплату, занесу тут. Ну, я думаю, що після 1 грудня це буде... Дай Бог. Закон 2243А жорстко буде нарушити. Ми вас вітаємо, Максим. Знаєте, це серйозний крок. В будь-якому разі ви футбольна людина, і ми всім людям бажаємо працювати все-таки в футбольній стезі. Тому що робота телеексперта – це трошки дотична, але не основна. А от в футболі такі люди повинні працювати, так що ми вам цього бажаємо. Хоча поки що основна команда не тішить. Ну, насправді говорилося вже сьогодні на тему орендованих гравців, але наразі варто ще раз зазначити, що у складі металіста на матчі Шахтарем не вийшло 5 орендованих гравців у Шахтаря. Такі умови контракту. Проте для Шахтаря це був по-своєму важливий поєдинок, адже він передував майбутні зустрічі із Реалом. Тож, без Дар'ю Сорни, але з украй мотивованим Олександром Гладким, Шахтар розгромив металіст. Про це далі у сюжеті. Після матчу проти Шахтаря на стадіоні запахло смаженим. Чи від десятків палаючих фаєрів, чи від непристойного рахунку. Так металіст не програвав більше 9 років. Уболівальники трагедії не робили. Сказали, що вірять, але просять знайти мотивацію. Половина татуїрок, кожен металіст, це то, що у нас пройдуть, пацани. Просив і головний тренер, та схоже металістам вже нудно грати за обіцянки. Тренеру металіста складно. Крім того, що повинен будувати нову команду, є й фінансові проблеми. Напевно, у металісті давно не отримували зарплатні. А тренеру в такій ситуації дуже складно налаштовувати футболістів.
Есть футболисты, вы сегодня их можете сами перечислить, да, но пальцев одной руки только, к сожалению, хватит, которые, несмотря ни на что, будут выходить и биться. Вот они будут выходить и умирать. А есть футболисты, которые не хотят умирать за просто так. А от п'ятірка орендованих у Шахтаря грати хотіла. Контракт не дозволив. Чурко, Полянський, Худжамов, Соболь та Гришин – півкоманди. Для Севидова це проблема. Кадрів обмаль, доводиться експериментувати зі складом. Скільки разів в житті грала лівого захисника? Ну, ще при Володимирі Ніколаєвичі Петенко він мене ставив зліва в Металурі Донецьком, коли в оренді виступав. Ну, я думаю, раз 3-4 виступав. Експерименти були успішними перші 30 хвилин. Шахтар не створив нічого. Та коли не виходить в атаці, традиційно підключається Ракицький. Стає глибоким плеймейкером. Севидо про це знав, просив опікати персонально. Тренерам була задача поставлена перекрити його. Ну, сьогодні це не вдалося, тому так і зіграли, мабуть. Ракицький мав цілу вічність, аби технічно прийняти м'яч. Він навіть не глянув, куди б'є, довірився інтуїції. Та це не випадковий гол. Ракицького не можна залишати наодинці перед карним майданчиком. Згадайте хоча б попередній тур. І дивом не забитий гол у ворота Запорізького Металурга. Спочатку ми грали дуже закрито. Добре, що Ракицький забив. Стало легше. Ми почали агресивніше працювати попереду. Відчули, що треба здобувати перемогу в декілька м'ячів. Після удару Марлоса Тейшейра легко добив погорілого. Скільки вже голів другим темпом організував бомбардир Шахтаря. І варто відзначити Тайсона. Верхова боротьба не найсильніша його риса, але він перестрибнув вищого на 16 сантиметрів Курилова. Третій гол теж повітряний. Ракицький діяв технічно, а Рижук імітував пресинг. Настільки точна подача – дитяча забавка для абсолютно самотнього Кучера, який вміє грати головою. Здавалося, забивати дозволяли усім. А найбільше хотів Гладкий, в якого у переддень гри народився син. Олександр ішов на двох захисників, самовіддано боровся за верхові м'ячі і навіть бив у стійку тоді, коли легше було забити. Ось він шанс, пенальті. Рижук не встиг і залишив команду в меншості. Я йшов на удар, коли простріл виходив, він мене за футболку дернув, я вважаю, було пенальт, а карточку – це на усмотрення судді. І не було сумніву, хто буде бити. Це подарунок в честь народження сина. Спочатку я віддав йому м'яч, аби він пробував пенальті. Однак згодом містер сказав, що бити повинен я, бо я змагаюся за звання найкращого бомбардира. Сталося так, що цей гол забив я. У нас штати пенальті з Тейшера, і містер його назначає бити, тому я вовремя зрозумів, що має бути Алекс, і я дав йому обратно м'яч. Виконання Тейшери бездоганне. Було помітно, Гладкий дуже засмутився, що йому не довірили бити пенальті. Але він першим привітав партнера із четвертим дублем у сезоні. Олександр забив із гри. Коваленко асистував по-бразильськи м'яко, а Гладкий так само ніжно перекинув м'яч повз голкіпера. Уважно спостерігав, а потім гучно радів. Емоції переповняють, велика гордість. Я дуже благодарен своїй супругі, що мені подарила другого сина. Я найщасливіший чоловік. Шахтар красиво перемагає і з хорошим настроєм готується до Реалу. А Металіст звикає до своїх реалій. Без зарплатні, але з обіцянками. Шахтар спокійно готується до Реалу, Дніпро переміг, Шахтар переміг, Динамо перемогло, в принципі, абсолютно прогнозовано, хоча хочу сказати, що кілька років тому це протистояння, напевно, викликало дуже серйозний ажіотаж. Максиме, платять гроші металісти? Ну, я-то еще за эти деньги, которые им не платят, я не имею. Ну, вы же в ТИ. Ну, конечно, все знают, что есть проблемы. И говорят, если люди, если тренеры говорят, если футболисты говорят, ну, что я буду говорить, что платят? Какая-то задолженность есть, какая, у каждого она разная. У меня тоже в команде, там у молодых, у наших тоже есть задолженности, есть проблемы. Но, опять же, это реалии. Ну, Максим, наверное, уже все сказал, но мне бы хотелось разграничить проблемы заработной платы и игру. Потому что сейчас можно вот с этими проблемами немножко, как говорится, уйти от действительности. А проблемы в игре, давайте обговорим, они есть, они видны невооруженным взглядом. Мы видим, что от игры к игре нету проблеска в атакующих действиях металлиста. Бардак в обороне. Поэтому, наверное, об этих вещах нужно говорить. Максим. Тут же, опять же, тоже нечего добавить. Есть проблемы. Я теж смотрю, як ви ходите до даної ситуації? Тобто ми зараз, ну, ми багато так говорили про гроші, ми говорили про те, що там, знаєте, якби... У нас справді, Андрій Васильович, у нас ще є одна велика проблема. У нас зараз за оцими всіма моментами деякі люди дозволяють собі не зовсім відповідально ставитися до своїх обов'язків. Тобто це вже моральний бік, правильно ж?
Як ви ходите з даної ситуації? От як ви вважаєте? Тому що металісти – люди, які, ну, я не можу сказати, що там діти. Правильно? Хорошої кваліфікації футболісти. Так, 5 футболістів забрав в Шахтар. Можливо, це проблема. Але це не дозволяє отак от бездарно програвати Шахтарю. От як ви вважаєте от цей вихід? Тобто, знаєте, якби продовження нашої теми про гроші і не гроші. Що не завжди гроші. Справді, я з вами, до речі, погоджуюся в тій точці зору, що навіть якщо ти заплатиш за гроші, це не визнаєш, що воно підніме цей результат. Тут потрібна свідомість футболістів сама. Андрій Васильович. Ну, я думаю, тут ціла система, да, яка требує зараз реформи взагалі всього нашого українського футболу, іменно в кризис. Тому що ми побачили, що вовремя не проведені реформи в хокеї, в баскетболі, взагалі ми чемпіонати потеряли. Ну, это факт. Так что сегодня украинский футбол обязан быть компромиссным. Искать выходы в том, чтобы украинский чемпионат остался. Потому что мы, ну, я сейчас сидел и анализировал. У нас прекрасные были команды хоккейные появлялись, прекрасные команды баскетбольные, были хорошие успехи. Где сейчас чемпионаты эти? Их нет. Тоже было там гонка вооружений, легионеры, хорошие тренера. Но это факт. И сегодня украинский футбол обязан быть, мы все должны понимать, и, что в стране, в которой в состоянии войны, не может быть старых принципов. И в том числе и в работе школ, в том числе и в работе клубов, в том числе и в работе тех, кто отвечает сегодня за те клубы. Они должны, наверное, впервые за всю историю понять, насколько они несут совершенно другую миссию в этой жизни. И если ты там раньше покупал клуб для престижа, то сегодня это твоя ответственность за патриотизм и тот социальное явление, которое ты обязан в этой жизни отдать своей стране. И в этом плане обязаны мы все понимать, что категорических суждений на сегодняшний день, вот сегодня так должно быть, а не иначе, никто не может сказать. Но с другой стороны, я вам хочу сказать, что те футболисты, которые выходят на футбольное поле, Олеже, правильно, что они должны нести ответственность, что ты або, ну, честный перед профессией, да? Ти, якщо вийшов вже на футбольне поле, бо граєш повністю... або не граєш. Ну так. Да. Тут же, знаєте, тут не те, що ти робиш комусь як це, одолження, да, що ти виходиш на футбольне поле, тому що тобі не платять. Ну не грай, міняй професію. Ти обіжений, тобі не платять, не виходи. Ми вже 150 разів піднімали цю тему в нашій передачі. Тут, опять же, как Андрій Васильович правильно сказав, здесь не должно бути однозначних суждень. Поэтому сейчас такое положение. І то, що ми раніше говорили, що там була задолженість, наприклад, 2-3 місяці. То есть есть задолженности у людей годовые. И ты тут, как бы ты ни выпрыгивал из трусов, ты не сможешь себя настроить на игру в футбол для того, чтобы ты играл в футбол. Потому что у тебя стоят дети, которые просят кушать. И жена каждый день тебя встречает и спрашивает, не сколько ты голов забил на тренировке, а когда там нет ли там новостей оттуда, да, когда нам что-нибудь хоть дадут, чтобы ребенка в школу там собрать или встать. Ну, такие сейчас реалии. Да, поэтому... Но это только в футболе. Правильно, я же говорю, это реалии сегодняшней жизни. То есть сейчас нету однозначно, вот выходи, если ты выходишь, то играй. Да, я могу понять и тех, и могу понять и других. То есть я могу понять и болельщиков, которые требуют, могу понять и тренера, который не может достучаться в какой-то момент, не имея больше мотивации никакой. И могу понять футболистов, которые за бесплатно, за то, что их дети и родители, там у кого, как просто надеются каждый день и не имеют этого. Андрій Васильович, ну що, вам не позатриш. Не в найкращий час ви прийняли український футбол, але ми йдемо, тому що в нас іншого виходу немає. Ми повинні за нього болівати. Карпати Зоря, перший тайм. Давайте подивимося, як розгорталися події матчу, який мали змогу бачити українці. Тому що пряма трансляція була на телеканалі 2+2. Карпати на 9-й хвилині, від 9-ї хвилини почали грати в більшості. Ми зійшлися на думці, що тут не було червоної картки. Арбітер Ігор Жабченко вигнав Сівакова. Олеже. По карточке или по эпизоду? По карточке. Нарушение было. Мое мнение мог не давать в этой ситуации. Потому что мы видим уже вот догоняет защитник. И я думаю, что нельзя трактовать как фул последней надежды. Максим, в этой ситуации. Ну, мы уже, да, говорили. Апанасенко был рядом. То есть он теоретически мог мешать. Я помню поединок Рибалка, поединок Динамо-Генгам, когда Рибалка стрибнул. Помните, питка такий, что там тоже лучше традиция Джеки Чана. Там арбитр все-таки стримався, дав жовту картку, и тим часом зберег игру. Что тут відбувалося далі? Далі Карпати стали грати в більшості і відразу ж пропустили. Караваєв, бачите, тут продерся
і виконав просто феноменально. Тут заходився від захоплення просто Олег Венглинський від цього виконання. Олеже. Да, просто шедеврально виконав, тому що знає, як можна виконати, десь полбуца в землю зарити при такому ударі. Поэтому, ну, виконав. Там єдине правильне рішення. Щекой не проходило, над вратарем не проходило, а от іменно внешней стороны стопы положить именно в незащищенный угол. Это высший пилотаж. Видно, что прогрессирует. Я думаю, что уже он готов. Уже готов для того, чтобы пополнить ряды национальных. Петряк. Петряк пробігся. Один з найвідкритів початку чемпіонату. Бачите, все-таки з'являються у нас футболісти достатньо високого рівня. Максиме. Ну, про Петряка очень давно слышал. То есть рос парень, как бы еще... Владимир Иванович Езерский, бытность своей... На твоих глазах, Макс, да? На моих, на Вованих глазах. Правда, тут Петряк, подивіться, бачите, тут він футболіст, він, звичайно, але, ну, досвідчених. А понравилось, що нет авторитета для нього. От зараз где-то могли показувати, що ти розказуєш. Опа, опа. Красно. Перша жовта Худобякову і жовта картка Петряку, га? Це хороше качество. Так. Прекрасно. В плані тому, що потім об'ясняти, старше об'ясняти товаришів. Та ні, я думаю, що десь на цьому, як його, десь на тренуванні вже він повинен хіли перевірити свої. Перший тайм, єдиний, ну, справді гольовий момент, навіть не те, що гольовий, абсолютно такий гострий момент Карпат був на 40-41 хвилині. Чесно кажучи, воно десь мене здивувало, навіть розчарувало. Я набагато більше чекав від Карпат. Олеже. Розтерялись. Було видно, що вони не очікували. Вони, вроді би, почувствовали, отримали преимущество в то, що удалили, більшість отримали. Але в то же время не знали, як його використовувати. Тому що грати в більшості не кожна команда зможе. Там зовсім інші фактори вступають в силу. Було видно, вони не змогли підстроїтися. Во второму таймі вже вони перестроїлись. Головний тренер внес корективи, і було видно, що вже друга гра, і по-другому другий не виглядить. Другий день поєдинку, я дуже вболівав за Карпати, і, чесно кажучи, десь я сподівався, що все-таки вдасться Карпатам відігратися. От подача у штрафний майданчик. Чесно кажучи, от моменти цього поєдинку Україна не мала змоги бачити, знову ж таки, через технічні проблеми. Але зараз ми побачимо, як відбувалися події. Подача, і подивіться, який гол забиває Худобяк після передачі Ксьонза. Дуже хороший м'яч. Максиме. Нечего даже комментировать. И подача в голову, и волосы не помешали. Макс много головой забивал, да, Макс? Бывало, случалось. Я высокий, стройный, посмотри. Ну, исполнил здорово, на самом деле. Голы очень хорошие. И вы прогнозовали, Максима, что после 70-й хвилини Зоря повинна десь трошки підсісти, потому что 10 против 11, оно, ну, все равно мусить датися в знаки. Практически 70-67 минута. То есть где-то мои прогнозы сбылись по поводу того, что... Ну, але, до речі, Худобяк не заспокоївся. Пас дуже хороший, націлений прямо в голову, тому що там було дуже велике кількість ігроків. І так, от, смотрим реакцію. Яка акторська гра. Жилет, жилетка у нього. Голівуд просто, просто. Вже треба поміняти, мабуть, піжачок. І оце друга жовта Худобяку. Вже поміняв, походу. Тут друга жовта Худобяку. Порушив правилами проти Панасенка на 95-й хвилині. І отримав червону картку. От і все. У цьому матчі, тобто 1-1. Ну, Зоря втратила очки, хоча я вважаю, що все-таки Жабченко, при всій моїй любові до Карпат, Жабченко десь в цій ситуації, він десь трохи, знаєте, ну, сломали можна гру. Було, можна було гру. Ну, толерантніше. От, судівство. Не Андрій, ще одне питання по судівству, якщо коротко можна. У нас це велика проблема, хоча зараз вона вже не така, тому що грошей великих нема, перестали будинки будувати в нас арбітри, там, знаєте, за міським. Ну, але, в принципі, це проблема. Проблема. Я только-только был в Словакии, да, так там проблема это намного сильнее даже. Чего? Но а у них также идут обвинения в том, что за ангажированность судейства. Но это пусть это их волнует. Я считаю, что мы все-таки справились, начинаем справляться с тем, что у нас все меньше и меньше тема судейства выходит на главную, ну, строку в результате матча. И самое главное о том, что мы получили возможность того, что система арбитража, никто сегодня не скажет, в чью сторону комитет арбитров работает в этом или в том чемпионате. Что этого никто не может обвинить. Что комитет арбитров имеет там четкое, там, донецкую прописку, или там киевскую, или днепропетровскую, работает над тем, чтобы молодые арбитры наши могли обслуживать европейские матчи. Кстати, то, что сейчас и началось. Наших начали привлекать, и наша бригада арбитров, правда, женщины, обслуживали финал чемпионата мира. Уже гарно, да? Финал чемпионата. Жінки наши начали судить уже. Уже жінки наши, а наши жінки не судить не могут. Пример. То, как не наши, не украинские женщины должны представлять. Финал чемпионата мира. Напряженность.
высокая в Канаде, в Ванкувере. И они отлично отсудили, получили высокие оценки. Дай бог. Второе. Наши молодые арбитры начали привлекаться на европейские матчи высокого уровня. Это тоже хорошая оценка. Так что надо дождаться этого того, чтобы мы понимали, что и высшие матчи мирового уровня среди мужчин будет обслуживать наши бригады. Я, кстати, вам хочу сказать о том, что вот мы еще раз увидели о том, что наши команды Карпат и Заря показали, что все наши воспитанники, молодые футболисты в таких матчах, в премьер-лиге, показывают то, что из них вырастут будущие футболисты национальной сборной. Обязательно. И таких игроков в том числе. Да, мы потеряем там ряд легионеров, которых раньше многие клубы себе там друг перед другом покупали впереди паровоза. Но сегодня мы видим наши украинцы, наши две украинские команды, где собственные клубы переключили внимание на собственные школы, на собственных воспитанников. И мы видим, уже ребята растут, и это хороший признак. Да, через какое-то время мы получим понижение уровня в европейских клубных соревнованиях, но обязательно получим хорошую национальную сборную, юношескую, молодежную. В таких матчах будет вырасти наша молодежь. Игорь, вопрос, можно в этой связи? Можно, Андрей Васильевич, можно. По судейскому корпусу, да, Андрей Васильевич. Ну, не думали вы о том, чтобы немножко приподнять, как говорится, занавес над судейским корпусом, чтобы была возможность как-то там, чтобы они несли ответственность за свои ошибки. Как говорится, в споре рождается истина. А получается закрытое общество. Мы можем обсуждать, мы можем высказать свои мнения, но, как говорится, возле не там, они могут делать все, что хотят. Насколько я знаю, уже сейчас комитет арбитров вместе с куратором Перлой Джекалиной внедрили такую впервые возможность открытого общения. Пресс-клубы у нас проходят. Пресс-клубы проходят давно, я уже 3 роки перестав на них ходити, тому що куди, скільки би ти туди не ходив, тобі розказуєш, ти просто клоун. Очень интересно. Очень правильно. Вот надо прийти обязательно. Да я был. Я 2 роки ходил. Нет, так это было 2 года назад, когда главы комитетов решали совершенно по-своему. То в сторону одних команд, то в сторону других. Сегодня Лучи Лучана и Пьер Луиджи Калина очень прекрасно, наглядно показывают примеры принятия решений. И кто какой арбитр наказывается или отстраняется, или наоборот там поощряется, из низших лиг поднимается, по каким критериям. Давайте, наверное, все-таки к этому не по старинке 2 года назад. Ну, давайте вспомним, 3 роки тому, 3 роки тому, той самий Пьер Луиджи Калина приходив і так само гарно, наглядно показував, що рука на газоні – це не пенальті, а потім через деякий час розказував, що це пенальті, а потім знову розказував, що це не пенальті. Я просто припинив. Що робив Калина 2 года чи 3 года до цього, до того, до сьогоднішнього? Тобто 3 года Калина просто нас дурив, виходить? Ні, ну йшла робота з молодими арбітрами. Молоді арбітри росли в лігах, і вони сьогодні замінили ту стару плеяду. Когда из центра поля судья, арбитр не выходил, и он видел с центра поля, что был там пенальти или не был. Было ж такое? Помню. Да было разное. Было такое, что после штрафного ставилось пенальти, мотивация арбитра была, ну, такие толпы не может быть, потому что кто не получил. Или когда у нас было так, что весь чемпионат судили международный, ну, иностранцы. Было. Было. Я хочу сказать, что может было бы это и добре зараз для нас. А мы помним тоже, там были такие очень явные ошибки в одну сторону одних команд, даже иностранцы. Суперечество. Давайте дивиться зараз дальше матч Сталь Ворскла, тому що після цього поєдинку були проблеми, претензії якраз до арбітра з приводу цього, як він відпрацював у цьому матчі. 15-та хвилина, момент Шиндера. Прокинув на Купака, і Купаку невдало віддав, правда, Олеже? Немножко ззаді був м'яч, тому він вже намагався попасти в ворота, тяжело було йому виконувати в цій ситуації. Забіжав лінію обстрілу, так сказати. В той ситуації в ногу попадає, ну Ковпак то при чому? Попаде йому в ногу, да і все, пусті ворота чоловік. Шиндером грав, ти знаєш. То все-таки Шиндер помилився. Ти ж знаєш його. Ні, звісно, Шиндер. Калинчук, один з лідерів команди, дуже футболіст, який пройшов в першу лігу Сталі, подивіться, протягнув м'яч. Тут влучив без шансів для голкіпера, але м'яч влучив поперечину. Момент тут не вдалося. Дебелко, нема Гуменюка, і знаєте, якби, ну, от такої кваліфікації в нападі у Сталі, ну... Та видно, це відчувається, тому що моменти створюють, не можуть забити. Взагалі-то в перший тайм Ворскла повністю провалила. Надо дати должне Сталі, вона виглядала краще. А во втором таймі стріпнулись, Сачко, видно, дав хорошу збучку, і Ворскла взялась за діло. Ну і Паньків тут грав, але, бачите, тут все-таки варто сказати, що він помилився в цій ситуації. Треба дивитися, там була блокировка, і от рукою він заблокував, тому, ну, посчитав так. От цей епізод, мабуть, тут ніби відмахнувся Бартулович, коли відбирав м'яч. Чесно кажучи, от
не вдалося нам розгледіти, але Майзер після того говорив про те, що тут була відмашка. Ну, але варто віддати належне Бартуловичу, який добіг, правда? 40 метрів пробіг. Не, пропер 50 метрів, добіг. Ну, дивимося. Розбіг голову і пробіжав. Ми зараз говоримо по факту, по постфакту. Ми позицію Макса в цій ситуації ми відчуваємо, що давайте тоді правильно заборонимо шипи, чи все-таки... Ні, ну тут якби отмашка, отмашка. Дивимося. Видно, це отмашка чистої води. Отмашки розні. Якщо вверху, как бы, борьба вверху, це одно. А коли отак от отмашка... Це внизу була отмашка, видно. Просто... Останавливай гру, давай фол, і все. Но... Не умаляє достоинства Бартуловича. Взагалі, він найкращий асистент в Ворслі, виходячи на заміну, не граючи з перших хвилин. І знову вийшов на поле на 45-й хвилині, ну, з другого тайму. Віддав результативну передачу після кутового і забив оцей м'яч. Треба відмітити, що Ворсла вже втору гру виграє за счет своїх замін. Вони можуть усилити гру. Це було в предыдущій грі і зараз. Зробили заміни, додали в скорості, зробили перестановки і Сталь стала не успівати за футболістами Ворсли. Другой момент, почему Сталь так не играла с первых минут? Потому что концовка, ну просто выдали очень хорошую концовку. И силы нашлись, и бойцовские качества. Ну что гол забили, Олег? Почему раньше нельзя было нормально играть? Ну это так всегда говорят после пропущенного, ну забитого в конце игры гола и 2-1 проигрыш. Почему? Вот кто знает почему? Ну, где-то это уже в области психологии. Надо работать, конечно. Надо перестраивать. Вот это сидеть в окопах, отбиваться, как там будет, посмотрим, а потом включаться. Вот времени не хватило, банально. Динамо Олександрія. Ну, у матчі Динамо Олександрія сенсації не сталося. 3 забитих м'ячі, 3 очки для киян. Це важливий результат перед матчем і спортом. Це протистояння аналізував Олександр Золотогорський. Він все ж таки вважає, що Олександрії вдалося поставити декілька пасток для киян. Коли Грант грає проти команди, яка минулого сезону ще виступала у нижчій лізі, не поспішайте прогнозувати легку перемогу. Динамо зазвичай такі матчі даються дуже важко. Свого часу двічі обіграли Севастополь, але з невеликою різницею в рахунку. Олімпіку забили лише один гол у двох матчах. Сталь обіграли на характері, на черзі була Олександрія, яка теж підготувала захисні пастки, але незвичайні. Раз по раз динамівці опинялися в офсайді. Загалом олександрійці 8 разів упіймали суперника у положення поза грою. Ми намагались не ставити автобус, як говорить, а намагались трішки вище зустрічати, тобто зберігати цю компактність. І багатьох моментів дуже непогано вийшло, що ми не прижимались дуже в штрафній площадці, не опускались до своїх воріт, а намагались не забігати в штрафну для того, щоб робити штучне положення поза грою. Динамо було чим відповісти. Перш за все, активною фланговою грою. Як завжди, першу скрипку грав Ярмоленко. Дерліз Гонсалес намагався не відставати. Звичайно, показники парагвайця тьмяніють перед цифрами Ярмоленка. Але Гонсалес теж зіграв достатньо гостро. Бив по воротах, віддавав передачі під удар у штрафний майданчик, постійно намагався обіграти суперника один в один. В чемпіонаті в Швейцарії, да, і у себе на родині, він... Не привык к такой массированной компактной обороне. Сейчас он привыкает, и я вижу, что с каждым матчем он гораздо лучше и больше понимает. Я думаю, сегодня никаких претензий к нему нет. Да, были какие-то потери, но при обводках один в один это случается. Тренерский штаб всегда требует, если смещаться в середину, искать передачу. Я думаю, это касается и меня, и Дерліза, и... Олег, в принципі, всіх флангових ігроків. Перший гол «Динамо» теж прийшов після подачі з флангу. Даніло Сілва навісив, Гармаш забив. Другий гол – нетривіальне виконання стандарту. Ярмоленко виконав передачу з кутового низом. Зверніть увагу на позицію олександрійця Пономаря. Він не встиг зреагувати на переміщення Віди. 2-0. Перед цим кутовим я сказав Пономарю, уважно з Відою, тому що видно було, що готується розіграш. Наверное, мы наигрываем какие-то комбинации. То, что сейчас есть, это видно. И я рад, что из этих комбинаций, со стандартов мы сейчас забиваем мячи. Это очень важно перед стартом Лиги Чемпионов. А ще перед Лігою Чемпіонів важливо зберегти усіх гравців. Цього разу суддя розгледів небезпечну гру ліктем Даніло Сілви, нагородив бразильця жовтою карткою. А от на відмашку старенького Дердо не зреагував. Хіба це не грубе порушення? Хіба не відчутний удар у щелепу отримав Антунеш?
Добре, що обійшлося без травм. «Динамо» грало у своє задоволення і один з гольових моментів таки реалізувало. Знову спрацювала взаємодія Сілви і Ярмоленка. Андрій відзначився другою гольовою передачею, Даніло до асиста додав забитий м'яч. 3-0. Кияни все ж здобули крупну перемогу. Тепер би в Лізі чемпіонів стартувати так само вдало. Ну, знову ж таки, «Динамо» підтримало ту саму традицію, що і всі наші фаворити, в принципі, проблем особливих не було у команди. Це настрій перед Лігою чемпіонів, чи все-таки, ну, Олександрія, як і так само, як «Металіст», як і «Запорізький Металург», на даному етапі створити хоча б щось схоже на конкуренцію, де на київському «Динамо» не можуть. Олеже. Це, мабуть, ближе ко второму, то, що ви сказали. Все-таки за счет того, що не вистачає мастерства, за счет того, що не вистачає опыта виступлення вищої ліги, прем'єр-ліги, от це і сказалось. «Динамовці», не можна сказати, що там сверхскорості були, але вони показали, як можна обіграти команду на класі. Моменти, які були, вижали по максимуму, забили швидкі м'ячі. В плане между собой, если брать разрыв, сделали дело и во втором тайме могли еще забить. Ну, нельзя сказать, что играли в удовольствие, но играли так, уже держа игру Лиги чемпионов в уме. Максим? Очень легкие такие, визуально легкие голы забили. Все три клуба, которые будут играть в Еврокубках, ну, такие достаточно легкие победы, такие легкие прогулки. В том-то все справа, Андрей Сергеевич, понимаете, вот мы про что говорим? Мы говорим про то, что на уровне этих команд мы не понимаем силу наших команд. Тобто нам здається, що, от, пам'ятаєте, коли команди, коли програвали все, там київський «Динамо» в Лізі чемпіонів, там Дніпро не міг вийти, в Шахтаря були проблеми, коли він кілька років не міг вийти там наступний раунд. Тобто нам здавалося, що вдома ми, ну, просто красені, правда ж? От, ну, просто рвемо всіх, а потім виходимо туди, получаємо, і всі в нас болівальники. А чого ж так? А чого ж так? А що ж треба робити? А чому так? І я так розумію, що зараз нас треба якраз болівальники підготувати, в принципі, що, ну, не обов'язково, що таке станеться. Ну, що таке може бути? Правильно ж? Это естественный процесс в том, что очень резкая гонка вооружений, о чем мы говорили, там денежная, она сегодня их отдалила, но от этого не должен пострадать украинский футбол. Да, мы видим сейчас легкость, но с другой стороны, они подходили к Еврокубкам, они шли подготовку к совершенно другую, я просто хочу, чем наши клубы. Вы просто сказали про гонку озброєнь, вот кілька разів протягом сьогоднішньої програми. Я так розумію, що у вас в далекій перспективі, в далекій стратегії це найголовніше, ну, не результати на Євроарені, просто збереження взагалі футболу. Тобто зараз мова йде про те, щоб просто зберегти його. Ми повинні зрозуміти. Це дійсно наша найбільша загроза. Ми ж не на футбол не знаходиться на другій планеті. Или в другой стране, да, футбол у нас находится в Бельгии или во Франции, а страна находится в таком кризисе, где, ну, очень сложно в экономике, это каждый ощущает на ежедневной жизни. А футбол у нас должен быть отдельно. Потому что мы должны понимать, что футбол сегодня – это зеркало сегодняшней ситуации в стране. И мы все должны ожидать того, что сегодня кризис в футболе ни в коем случае не может быть случайным. Он по-любому будет идти по своим алгоритму. И то, что сегодня происходит, то, что сегодня собственники клубов содержат академии, содержат клубы, они делают это уже никогда раньше, там, благодаря своим возможностям, а вопреки всем ситуациям. И сегодня мы должны всегда ожидать то, что могут изменяться, и будет реформа всего украинского футбола. Потом, еще раз подчеркну, ну, так, как вы знаете, чемпионат трохи пессимистично, по хоккею или по баскетболу. Мы зрозуміли, футбол вы у нас будет. Да, вы уже футбол для нас это футбол, спорт номер один. Вы відчуваєте загрозу зникнення футболу, Максиме? Ну, все на это, как не то что исчезновение, а проблема не налицо, и естественно должна быть какая-то перезагрузка. В нынешней ситуации такое положение дел достаточно плачевное на самом деле. Ножки про відмашки. Вот мы так відійшли той теми про відмашки, які відбуваються в наших матчах. От я просто, чесно кажучи, не зовсім розумію. Колись попередні роки контрольно-дисциплінарний комітет без особливих, знаєте, якби проблем переглядав оці от матчі і брав до уваги от такі от ситуації, дискваліфіковував, покарав футболістів. Зараз контрольно-дисциплінарний комітет вирішив, що потрібна заява для того, щоб покарати футболістів. Подивіться, які відмашки відбуваються. Ми вже їх бачили кілька вже сьогодні протягом цього туру. Тобто, як тільки в нас дає попуск, знаєте, допуск, що от треба якісь там бюрократичні моменти виконати, прописано так в дисциплінарних правилах, відразу в нас з'являється проблема. Ми її не придумаємо, от подивіться.
Даніло Сілова три поч. Перед цим старенький відмахнувся. Тут Даніло Сілова три матчі поспіль. Ну, оця проблема. Можна знайти такі моменти. Люди чувствують безнаказаність, поэтому правильно. Если не присесть сразу, потом дальше идет рецидив. Я просто хочу сказати, що я, ну, знаєте, знову ж таки, почалася якась певна бюрократія в цьому. Тому що до того бралося просто до уваги, от таке, зразу каралося і все. Зараз вимагаються, знову ж таки, додаткові якісь документи, щоб хтось щось написав заяву, потім знову ж таки розглядаються. Як тільки нашим клубам дати можливість щось зробити футболістам, вони відразу цим користуються. І я прошу, ну, це, знаєте, якби це не закид якийсь, це просто для того, щоб взяти до уваги і якось переглянути ці всі моменти, тому що є проблеми достатньо серйозні. Волиня на виїзді перемогла Чорноморець, хоча було дуже непросто. Чорноморець, який зараз зовсім не той Чорноморець, який був у ваші часи, Олеже, коли був бронзовим призером чемпіонату України, навіть не часи Григорчука, коли грав у Лізі Європи. Волинь, яка зараз на даному етапі один з найстабільніших клубів, хочемо сказати, прем'єр-лізі, тому що практично немає заборгованостей. Там платяться вчасно зарплати. Невеликі, але вони платяться. Віталій Володимирович почувається комфортно, достатньо хороший підбір виконавців. От перший м'яч, який забиває Матей. Я от не розумію, тут Боровика, от, привет, ну, ці боровику. Емоції. В цій ситуації привіт передав вратарю. Ну от, що? Як Кану такий забив. А? Як Кану такий забив. Ніхто не зрозумів, як Кан став лучшим вратарем вселенной. Он хотів дев'ятку поймати не в свій угол, но получив противоход тот угол, который он должен был защищать, в принципі. Сам себе обхитрив. І ще один м'яч, Анатолій Діденко на 24-й хвилині, ну, забив м'яч. Треба посмотреть, як от в пределах штрафної футболіст сам б'є без поміч. Ні, так дивіться, вон зона, знову зона, то про що ми говоримо, зону стоять. Та неизвестно, що вони стоять, некоторі стоять по ігрокам. Ну, грають, да, смішані, походу. Смішані, ну, діло в тому, два футболіста стоять самі і наноситься удар по воротах. Ну і другий тайм, бачите, на 74-й хвилині, тут помилка Шабанова дозволила Петьку вийти сам на сам. Підсвіжив немножко. Шабанов поїхав в оренду вже, да? Ні, на самом-то деле, Квартяний сидів дуже комфортно, в Одесі хороша погода. Потім, коли почався другий тайм, коли от така ситуація, було видно, він немножко перенервничав, дуже прилично. Кинули грати? Олеже. А по первому тайму была игра в кошки-мышки. Превосходили во всем. Владение мячом, в мастерстве. Получалось все. И почему подумали, что уже дело сделано, как-то доплывем. А как-то не получилось. Ребята амбициозные, молодые. Получили взбучку от тренера и вышли совсем по-другому настроены во втором тайме. Тут ледь не була бійка. Я, в принципі, тут на боці шоста, тому що коли футболіст, коли воротар стрибає з піднятими руками, до гори ловить м'яч, і в нього хтось влітає, ну це дуже, дуже небезпечно. Мені здається, можна зламати ребра. Його провоцировали. До этого були моменти, коли його лактьом ударили, там, штрафної площадки. Це вже, можна сказати, слідство того, що вони всю ігру роблять. Просто коли воротар піднімає руки, ну вже не атакуйте його, тому що, ну, дійсно можна ребра поламати, все, що хочеш поламати. Я розумію, тут його, який, ну, просто в цій ситуації, так знаєте, не стримується. Хоча я знаю його як стриманого хлопця абсолютно. От ця ситуація. Ну там нульовий угол. От те, що ми бачили в виконанні Караваєва, тільки так м'яч заходив. Внешньою стороною стопи. Мог так не заходив. Все, лінії нету обстрілу. Він уходящий, так і вийшло. Усміхненого після гри Віталія Володимировича Квартяного – це диво. Турнірна таблиця. А все чому? Тому що зараз ви подивитеся турнір таблиці. Я слухаю. Вернемся все-таки к этому матчу. А? Мы все помним, что этот матч был под угрозой. Беда, до речи, вот расскажите, в чем я хочу сказать огромную благодарность Министерству внутренних дел именно в Одесской области, которое приняло на себя все необходимые меры, и федерация. Мы все поработали над тем, чтобы ни в коем случае не допустить того, чтобы, назовем так, уличные шествия перенеслись или смешались с футболом. И как раз слаженная работа, и то, что не видно на экране, дала возможность сегодня провести этот матч и не сорвать один... Это сегодняшняя ситуация. У нас мы видим, насколько... У вас очень много поточных моментов, которые вы должны решать, которые просто они не пометны. Они не видны. Мы вернули в Мариуполь в футбол, в первую лигу. Мы вернули в Краматорск в первую лигу. Это настолько сильное явление, где мы эту границу через футбол перемещаем для людей дать праздник. Одесі может быть в матче сбірної? Сегодня самая главная проблема Одессы, это по всем пунктам мы все выполняем. Самое главное, международное отношение МИДов стран о том, что в Одессе и в Харькове не рекомендовано их гражданам приезжать. Есть питание, но в принципе работа на тим ведеться. Да. Турнірна таблиця, Волинь, чому так тішений був Віталій Володимирович Квартяний, тому що він зараз буквально під нашими топами, як то кажуть.
4-го місці Волинь, Динамо 19 очок, Шахтар 16, Дніпро 14. Я вам хочу сказати, що боротьба ще за перше місце піде. Ще буде очні протистояння, ще буде достатньо цікаве. І тут у нас буде, ну, я думаю, що буде от достатньо цікаво. Команд ми бачимо реально можуть боротися за вторую строчку. Да, немножко Карпати відстали. Я думаю, що оті решта команди, вони все-таки трошки десь там розіграють більше місця в Лізі Європи, але я хочу вам сказати, що там буде дуже цікава боротьба. Ну і от на вильоті у нас Металург Запоріжжя, Чорноморець, Олімпік, ну, Олександрія трохи вище. А от Яга, ну, одна команда, яка вилетить, вона все-таки от якраз, я думаю, що у кого 77, да, Макс? У кого 77? Там, видишь, таблицу? Устали? Нет, там в другой команде 77. Оставьте, 77 очков уже набрали. Досрочно чемпионы. Да ладно, представьте, дорогие, нашего эксперта. Он только начал тренерскую деятельность. Наступный тур. Шахтар Сталь, Металург Запоріжжя, Металіст, Ворскла Олімпік, Говерла Чорноморець, Олександрія Карпати, Волинь Динамо, Мух. Не просто буде, я вам хочу сказати, особливо після Ліги Чемпіонів буде. Ну і Дніпро Зоря. Після Лаціо Дніпро приймає Зорю, а так як Дніпро виграти в Зорі не може ні за яких обставин вже дуже давно, то я думаю, що цікаве буде протистояння в будь-якому разі. Ну і у нас гол туру. Автор найкрасивішого голу серпня. Таке опитування проходило впродовж тижня на сайті TSN про спорт. Зараз ми подивимося його результати. Я лише зауважу, якщо зараз зайти на сайт і подивитися на результати, то лідирує Матеос. Але зауважу, що опитування підбиваємо підсумками перед початком нашого ефіру. І перед початком ефіру були саме такі результати. Тож, боротьбу за звання автор найкрасивішого голу року продовжує саме Жуніор Мораєс. Давайте дивитися його красивий забитий м'яч. Це поєдинок Чорноморець-Динамо, третій тур. І наприкінці поєдинку на 89-й хвилині зустрічі Мураєс забив переможний м'яч у цьому протистоянні. Радіс Жуніора Мораєса. І подивіться, як лаконічно, так елегантно п'ятою забиває Жуніор Мораєс. До речі, я помічаю, що наші глядачі віддають перевагу дещо таким незвичайним, специфічним виконанням забитих м'ячів, адже у липні найкращим став гол Ніколи Калинича, який забив біциклетою. Тепер у серпні от п'яточка Жуніора Мораєса. Тож очікуємо далі ще більше красивих м'ячів. Ну, а наша програма добігає свого завершення на черзі результату опитування, яке звучало так. Чи сподобалася вам гра збірної України проти Словаччини? І 64% респондентів сказали, що ні, не сподобалося. Ну, якщо у вас виникли запитання по нашій програмі, до нас, до ведучих, до експертів, можете їх надсилати на електронну адресу o.loboda@ukrnet, і особисто на них відповім. Ну, а в нас, насправді, вже добігає кінця один з рекордних ефірів. Сьогодні ми трохи довго були в ефірі, але це завдяки тому, що в нас був сьогодні такий гість, голова Федерації футболу України Андрій Васильович Павелко. Андрій Васильович, ну, останнє слово, як то кажуть, що можете сказати? Ну, я вважаю, що треба почаще нам спілкуватися. Уверен, що якраз в такій обстановці ми зможемо вирішити багато питання, тому що сьогодні футбол іменно і заключається в такому совмісному рішенні, да, єдинення всіх, хто хоче лучшого для нашого футболу. Так що я готов, приглашайте, завжди з удовольствием. Ну, а ми, в принципі, зійшлися на тому, що вам не солодко зараз і не в найкращий час, може, ви прийняли український футбол. Вам побажати, ми знову ж таки вам насипали тут достатньо багато проблем. Може, ми деколи придираємося до цього, але ми хочемо краще. Ми реально хочемо краще, ми вам вдячні, ми бажаємо всього найкращого. Я вдячний нашим шановним експертам за те, що вони були сьогодні достатньо толерантними, такими стриманими, і декілька моментів, навіть ви так, знаєте, висмикали з програми. Дякую вам, шановні друзі, за те, що були з нами. Дивіться хороший футбол на телеканалі 2+2 і зустрінемося з вами за тиждень. Все добре. Доброї ночі.